Я, будь ласка, якщо ви зараз не будете так спікером, то попросимо вимкнути мікрофон. Тобто це таке невеличке вступне побажання, щоб не було сторонніх шумів. Дякую. На вступі хотілося б попросити всіх учасників виключити, вичишити собі мікрофони, щоб не було zbędnych dźwięków, tak, w tle, jeśli Państwo oczywiście nie są w tym momencie mówiącymi. Dziękujemy. Otóż my mamy za cześć, jak moderatorka tego zachodu, mnie nazywa Oksana Jarosz, ja przedstawiam tu Волинський національний університет імені Лесі Українки. Отож, ми з вами маємо нагоду сьогодні зустрітися на круглому столі за назвою «Життя у середньовічному та ранньомодерному Луцьку та Любліні». І насамперед, перед початком, це вже в нас, ну, на жаль, така склалася традиція, але ми вдячні з вами за те, що маємо сьогодні бути в цьому залі, і за те, що можемо зустрічатися, за те, що робити свій внесок у перемогу саме тим, в чому ми сильні, але завдячуючи цим Збройним силам України, а також висловлюючи їм свою шану, а також хочемо висловити подяку і вшанування тим, хто загинув за свободу і незалежність України. Я просила би хвилиною мовчання вшанувати. Дякую, прошу сідати. Нам варто пам'ятати, що наше теперішнє і майбутнє, і історичне минуле надзвичайно пов'язані між собою. І це був внесок великої кількості людей, які ми своїми здобутками, які ми своїми надбаннями робили те, чи з чим ми зараз є. І осмислювати це минуле надзвичайно важливо. Dzień dobry Państwu, Szanowni Państwo. Dla mnie jest dużym zaszczytem właśnie rozpocząć dzisiejszą konferencję. Jestem Oksana Jarosz, reprezentuję tutaj Wołyński Narodowy Uniwersytet imienia Lesi Ukrainki i chcę na wstępie podziękować siłom zbrojnym Ukrainy, że możemy właśnie prowadzić tę konferencję i właśnie zacznę od właśnie tego, że dla nas jest bardzo ważne pamiętanie o naszej wspólnej pamięci i wspólnym działaniem też kontynuować badanie tej przyszłości wspólnej. Висловлюю вдячність від організаторів нашим польським партнерам, які змогли бути, які власне реалізовують спільний проект. W imieniu wszystkich organizatorów chcę podziękować naszym polskim partnerom, dzięki którym też możemy realizować ten wspólny projekt. I dziękujemy za stałe partnerstwo nie tylko w tym projekcie, a zagalom za solidarną podtrzymkę Ukrainy w tej skrótnej czas. Też dziękuję nie tylko za stały udział w naszych projektach, ale też za trwałe wsparcie dla Ukrainy w tym trudnym czasie. Наші країни, Україна, Польща, Люблінське воєводство, місто Люблін і місто Луцьк мають давню історію. І сьогодні в нас зібралось таке інтелектуальне потужне товариство краєзнавців, дослідників, також студентів, які вмотивовані осмислювати історію і її наближати для того, щоб вона набувала такого модерного звучання через ті інструменти, що нам надає технології сучасні. Отож, дозвольте розпочати. Із цієї частини в нас буде вступне слово і привітання. Запрошую до слова Юрія Безпятка, секретаря Луцької міської ради. Будь ласка. Власне, наша країна, województwo lubelskie, miasto Lublin, jak również miasto Łódź mają dawną historię i właśnie tutaj zebraliśmy się po to, żeby przedstawić badania uczestników projektów, badaczy, znawców, historyków naszych krajów, ale również studentów, żeby razem przy pomocy najnowszych technologii zaprezentować nasze wspólne dziedzictwo, naszą przeszłość i przybliżyć ją do teraźniejszości. I
Najpierw chcę przekazać głos panu Juriu, który jest przedstawicielem Rady Łódzkiej. Zapraszam panie Juri. Доброго дня всем присутствующим, рады всех вас бачити. Хочу в першу чергу подякувати нашим польським партнерам за те, що ми не тільки вже можна сказати, були є партнерами, а вже можливо ми вже стали друзями в реалізації цих проєктів. Це не перший проєкт, який ми реалізуємо. Надважливо зараз є знати справжню історію наших народів. Dzień dobry, szanowni państwo. Ja bardzo się cieszę, że mogę tutaj być z państwem i powitać naszych uczestników i przede wszystkim chcę podziękować naszym polskim partnerom, którzy mam nadzieję już są nie tylko dla nas partnerami, a stali się naszymi przyjaciółmi, bo to nie jest pierwszy projekt, który realizujemy wspólnie. Ми бачимо, як сьогодні в деяких аспектах викривлюється історія, і ми бачимо, як цим користуються наші вороги, і розуміємо, наскільки важливо знати справжню цю історію. Я думаю, що реалізація цих проєктів буде тільки сприяти цьому. Bardzo nam zależy na tym, żeby badać i odkrywać naszą prawdziwą historię, bo widzimy, jak na wielu poziomach nasza historia jest przekształcana, przekłamywana i jak z tego korzystają nasi wrogowie. Dlatego tak zależy nam na tym, żeby mówić o prawdziwej historii i używać tego jako narzędzia przeciwdziałania tej wojnie. Bardzo chcę prowadzić czas i napracować dużo bardzo pozytywnych materiałów. Życzę państwu owocnej pracy i jakby wspólnych jakby owoców tak tego spotkania. Dziękuję. Третій круглий стіл – це один із заходів проєкту, який називається «Таємниці двох веж. Промоція історичної спадщини Луцька та Любліна через інноваційні технології програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства». Ten okrągły stół jest właśnie, odbywa się w ramach projektu Tajemnicy Dwóch Wież, wspólne dziedzictwo i sąsiedztwo. Tak, i ten projekt jakraz pojednuje historyczne minule i współczesne przeczytanie. Pro co właśnie ten projekt? Я надаю слово повідомити нам із вітальним словом Анну Вінцюк, яка є начальницею управління міжнародного співробітництва та проєктної діяльності Луцької міської ради. Прошу, пані Анна. I właśnie opowiedzieć trochę o tym projekcie zapraszam pani Annę Wieńciuk, która jest kierowniczką działu współpracy międzynarodowej i działalności projektowej. Zapraszam panią Annę. Вітаю учасників сьогоднішнього заходу. Я, власне, дійсно розповім про сам проєкт, майже в якому ми сьогодні зібралися. Назва проєкту «Таємниці двох веж. Промоція історичної спадщини Луцька та Любліна через інноваційні технології». Dzień dobry Państwu. Ja właśnie chcę opowiedzieć troszeczkę o tym projekcie, który właśnie ma tytuł Tajemnicy Dwóch Wież. Promocja dziedzictwa historycznego Łódzka i Lublina poprzez innowacyjne technologie. Це транскордонний партнерський проєкт. Головним партнером проєкту є виконавчий комітет Луцької міської ради. Партнером проєкту є Гміна міста Люблін. Właśnie ten projekt jest transgraniczny i partnerem naszego projektu jest miasto Lublin. Загальний бюджет проєкту складає більше 56 тисяч євро. Проєкт співфінансується з коштів Європейського Союзу на 90%. 10% складає співфінансування партнерів проєкту. Вартость цього проєкту виносить понад 66 мільйонів євро, тисяч євро, перепрошую, і є на 90% дофінансований через УЕ, а 10% вартості проєкту є дофінансований через партнерів. Половина цього бюджету спрямована на заходи у місті Луцьку, а половина бюджету на заходи у місті Любліні.
Połowa z tego budżetu jest skierowana na działalność, na projekty w mieście Łódź, a połowa w mieście Lublin. Termin realizacji projektu z 1 listopada 2021 roku po 30 sierpnia 2023 roku. Donor projektu programu transportowego współpracownictwa Polska, Białoruś, Ukraina 2014-2020. Projekt był realizowany z 1 listopada 2021 roku do 30 czerwca 2023 roku i program, źródłem finansowania jest program współpracy transgranicznej Polska, Białoruś, Ukraina 2014-2020. Мета цього проєкту – збільшення кількості відвідувачів старих міст Луцька та Любліна, як міст високої концентрації історичної спадщини, також посилення зацікавленості у пам'ятних шляхом утворення нового транскордонного та інноваційного туристичного продукту. Celem projektu było zwiększenie liczby odwiedzających stare miasta Łódzka i Lublina jako miejsce dużej koncentracji dziedzictwa historycznego, wzmacniając ich zainteresowanie zabytkami poprzez nowy, transgraniczny, innowacyjny produkt turystyczny. Власне, найбільшим заходом проєкту для міста Луцька є створення мобільного додатку. Цей мобільний додаток пропонуватиме користувачам пройти новим туристичним маршрутом. Właśnie największym takim owocem współpracy w projekcie było stworzenie aplikacji mobilnej, w której między innymi proponowano dla odwiedzających przejść nową trasę turystyczną, która obejmuje zabytki Starego Miasta w Łódzku. Цей туристичний маршрут пролягатиме через 10 історичних локацій у старому місті Луцька. І, власне, біля кожної локації буде розміщено піктограму. Розсканувавши цю піктограму, можна буде анімувати 3D-героя, який, власне, даватиме завдання по квесту. Właśnie ta trasa turystyczna obejmuje 10 miejsc zabytkowych, przy której znajduje się piktograma, która pomaga właśnie udostępnić tak, takie animowane 3D postaci bohaterów, które proponują przejść pewne quizy. Власне, ви можете навіть на картинці побачити цих 3D-героїв, цих героїв, яких ми будемо анімувати. Власне, мако... 3D-моделі. Mogą Państwo zobaczyć na slajdzie właśnie te modele tych postaci trójwymiarowych, które będziemy modelowali. Також цей додаток міститиме віртуальну карту квеста і загалом інформацію про кожну локацію і про кожного героя, який представлятиме ці історичні локації. Między innymi właśnie aplikacja będzie zawierała wirtualną mapę tej gry miejskiej, tego quizu i ogólną informację o tych miejscach zabytkowych na trasie. Цей мобільний додаток буде пов'язаний із туристичним додатком у місті Люблін. Буде також перехід на туристичний додаток Любліна, але про це вже більш детально розкажуть нам колеги з міста Люблін. Nasza aplikacja będzie też powiązana z taką aplikacją turystyczną i trasą turystyczną w mieście Lublin. Można będzie przejść do tej aplikacji poprzez naszą, ale o tej lubelskiej tak opowiedzą później już nasi koledzy z Lublina. Також одним із заходів проєкту є створення спільного промоційного відеоролика. Oprócz tego wspólnym takim owocem pracy w tym projekcie jest stworzenie wspólnego takiego wideo promocyjnego. Власне, це відео промуватиме історико-культурну спадщину міст Луцька та Любліна і також промуватиме продукти проєкту, зокрема мобільні додатки. Ten filmik ma na celu promowanie właśnie kulturowego, historycznego dziedzictwa naszych miast, ale także aplikacji tej turystycznej. Це відео, власне, міститиме три локації у місті Луцьку. Це замок, це Луцький замок, вежа Чортовицьких і Хрестово-Жидівська церква. Właśnie ten filmik będzie ukazywał trzy zabytki w mieście Lublin. To jest Zamek Lubelski, Zamek Czartoryski i Cerkiew. Tak, i także trzy lokacje właśnie u Lublinie. To Krakowska Brama, Dominikański Sobor i Gotyczna Weża. Lokacje u Lublinie i Lublinie. I trzy zabytkowe miejsca w Lublinie, to jest Brama Krakowska, Kościół Dominikański i Wieża Gotycka. Власне, відео також передбачає ігру акторів і також гру анімованих 3D-героїв.
W tym filmiku też ukażą się aktorzy odgrywający role i też ukażą się animowane postacie. Наступним заходом проєкту є, власне, круглий стіл, який зараз відбувається. Має він назву «Життя в середньовічному Тирані, модерному Луцьку та Любліні». Następnym działaniem, tak, następnym krokiem w tym projekcie jest właśnie ten okrągły stół, który teraz się odbywa pod tytułem «Życie w średniowiecznych i nowożytnych miastach w Łódzku i Lublinie». Загалом мета сьогоднішнього круглого столу – це об'єднати знання науковців, істориків, краєзнавців на транскордонному рівні для опрацювання спільного дослідження, яке розповідатиме і розкриватиме тему про повсякденне життя середньовічного і ранньомодерного Луцька і Любліна. Właśnie celem tej naszej pracy jest taka koncentracja, zrzeszenie wiedzy historyków, historyków sztuki, znawców krajów, tak, naszych miast i stworzenie takiego wspólnego badania o codzienności życia w naszych miastach. І, власне, результатами сьогоднішнього круглого столу також буде розробка науково-популярного електронного буклету, який має назву «Повсякденне життя історичного Луцька та Любліна». Właśnie efektem naszej dzisiejszej pracy ma być opracowanie elektronicznej takiej broszury popularno-naukowej pod tytułem «Życie codzienne historycznego Łódzka i Lublina». Власне, сьогодні з української і з польської сторін присутні експерти, які вже готували статті, так, і, власне, ці статті разом з знайденими зображеннями увійдуть до електронного буклету. Właśnie dzisiaj są obecni eksperci, którzy przygotowywali swoje prace, swoje teksty do tej konferencji, które właśnie będą opublikowane w tej broszurze. Дякую за увагу. І я хотіла б передати слово колегам з Любліна, зокрема пані Моніці Клос, заступнику директора Департаменту європейських фондів з адміністрації міста Люблін, яка, власне, і розповість про заходи проєкту у Любліні і також про результати, які вдалося досягти в межах проєкту. Дякую. Bardzo dziękuję za uwagę i chcę przekazać głos pani Monice Kłos, zastępczyni dyrektora Departamentu Funduszy Europejskich Miasta Lublin. Zapraszam. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Bardzo cieszymy się, że wspólnie możemy realizować wiele projektów i skończyć już wkrótce ten, który obecnie jest realizowany. Доброго дня. Я дуже рада, що ми можемо зараз зустрітися і взагалі реалізовувати спільно так багато проєктів і зрештою закінчити цей проєкт, над яким ми вже так довго працюємо. Króciutko chciałabym przypomnieć Państwu, jaka jest historia Lublina. Я би хотіла вам коротко нагадати історію Любліна. Мами права міські від понад 700 лат. Міські права Люблін має вже понад 700 років. Został utworzony na prawie magdeburskim, natomiast był położony na dwóch głównych szlakach handlowych, co wpływało na charakter miasta i dalszy jego rozwój. Місто було утворено на магдебурзьких правах, але, власне, було засноване на двох торгівельних шляхах, що впливало, власне, на характер і розвиток міста. Jesteśmy dumni, że również królowie przebywali na Zamku Lubelskim, a w XVI wieku miasto zostało, czy było siedzibą Ziemskiego Sądu Apelacyjnego. My pyszajmy się tym, że właśnie Lublin był miejscem też przebywania króli, że na Zamku Lublińskim przebywali króli, a z XVI stulecia Lublin stał miejscem, gdzie był ziemski sąd amnistyjny. I najważniejsze wydarzenie w historii Lublina, na Zamku Lubelskim podpisano Unię Lubelską, która była pierwszą Unią w Europie jeszcze daleko przed Unią Europejską. I najważniejsza podzieja w historii miasta to to, że tu było podpisane właśnie Lublińską Unię, pierwszą taką europejską, pierwszy sojusz, jeszcze za długo do Europejskiego Sojuszu. Położenie na handlowych szlakach wpłynęło na to, że Lublin od wieków był wielokulturowy i właśnie dzięki temu wciąż utrzymujemy
ten międzynarodowy, międzykulturowy charakter, realizując różne jarmarki, wydarzenia czy koncerty muzyczne Wschód, Kultury Inne Brzmienia. Власне, завдяки цьому розташуванню на торгівельних шляхах Люблін завжди був багатокультурним містом, і ми продовжуємо цю традицію. Тут існує так традиція такої сталої міжкультурної взаємодії. Тут організовується дуже багато подій, ярмарків, зокрема музична так подія «Схід культури», інші звуки. Na podstawie naszej historii, jako jeden z rezultatów projektu, było utworzenie, podobnie jak w Łódzku, szlaku, nowego szlaku, i 10 obiektów zostało wybranych jako obiekty tego szlaku. Так само, як і в Луцьку, власне, в рамках проєкту ми створили новий туристичний маршрут, до якого обрали, власне, 10 історичних об'єктів. W ramach projektu, tak jak Łódzk, tworzymy również alternatywną rzeczywistość, aplikację, w której w naszym przypadku główną podstawą są dźwięki, dźwięki przenoszące nas 700 lat wstecz. Так само, як і в місті Луцьку, ми розробили додаток, мобільний додаток «Туристичний Люблін», але у нас, власне, основною такою тим, на чому базується додаток, є звук. Це звуки, які переносять нас в минуле на 700 років. I te dźwięki razem z historią można odtwarzać, korzystając z aplikacji mobilnej na własnych telefonach, przenosząc się czy spacerując po mieście. І ці звуки, власне, можна разом з історією так відтворювати на власних мобільних телефонах, так, власне, переносячись ніби в історичну реальність. Również stworzyliśmy grę miejską, jest wykorzystywana przez naszych lokalnych tour operatorów, przewodników miejskich, jest dostępna w ośrodkach informacji turystycznej. Ми також створили таку міську гру, яку використовують наші екскурсоводи і яка доступна в таких центрах інформації. Wymagania projektowe, ale również nasza polityka. Bardzo ekspresyjnie promujemy turystyczny charakter naszego miasta. Це проєктні були вимоги, але також в цьому полягає наша політика, що ми дуже експресивно так рекламуємо туристичні так маршрути нашого міста. I w ramach samych środków finansowych projektu sfinansowaliśmy kampanię promocyjną, artykuły prasowe, posty na Facebooku, reklamy i sponsorowane artykuły. І, власне, в рамках фінансування цього проєкту ми провели широку інформаційну промоційну кампанію. Це і публікації в пресі, і пости у соцмережах, і, власне, реклами, так, фінансовані реклами. І вже зовсім на закінчення. 400 тисяч індивідуальних użytkowników і понад мільйон odsłon. Тим можемо się похвалити. І, власне, вже на сам кінець я можу похвалитися тим, що вже понад 400 тисяч користувачів і понад мільйон відвідувань так нашої аплікації. Це те, чим ми можемо вже показати результати нашої роботи. No так, bardzo króciutko, dziękuję ślicznie i przekazuję głos kolejnemu prowadzącemu. Це так дуже коротко презентація нашої роботи, і я дуже вам дякую і передаю слово наступному промовцю. Вдячні дуже за ваш виступ і за дуже цікаву інформацію, пані Моніка. Переходимо до виступів. І насамперед оголошу регламент, який ми запланували, але водночас дещо правки буде в цьому регламенті. Дуже дякую, пані Моніко. Можемо вже перейти до презентації państwa prac. Я хочу припомнити план нашого działania, але одночасно мусимо тут нічого скоригувати.
Якщо наші доповідачі, шановні, можуть трішки скоротити так свої виступи з огляду на послідовний переклад, то будемо вдячні. Але попередній план був такий, що кожен виступ буде триватиме 20 хвилин, і можна буде після завершення, якщо будуть запитання, якісь рефлексії, то прошу зголошуватися для обговорення. Також прошу, буду попереджати, що залишилося 5 хвилин. Прошу з розумінням до цього поставитися. Właśnie zakładaliśmy, że wystąpienia Państwa będą trwały 20 minut. Tutaj ze względu na tłumaczenie konsekutywne bardzo prosilibyśmy starać się skrócić tak swoje wypowiedzi. Ale też po zakończeniu wystąpień, jeśli pojawią się jakieś komentarze, czy pytanie, czy uwagi, też proszę się zgłaszać, możemy to umówić. I też proszę się nie obrażać, ale 5 minut przed zakończeniem czasu będę przypominać właśnie o tym, że czas się kończy. I pierwsze słowo dla występu rozpoczyna pan Krzysztof Janus, kandydat nauk, архітектор і містобудівник Люблінської політехніки. Його виступ – напівкругла вежа. Прошу налаштувати і так вивести на екран презентацію і запрошую щиро пана Кшиштофа до виступу. I zapraszam do słowa pierwszego, do głosu pierwszego występującego, tak, pan Krzysztof Janus, doktor nauk, architekt i docent Politechniki Lubelskiej. Dzień dobry Państwu. Dobrego dnia, dobrze panie i panowie. Czy widzicie Państwo moją prezentację? Powiedzcie, proszę, łaska, czy widzą moją prezentację? Tak, tak. To tak, z mojej strony ja przygotuję Państwu, znaczy przygotowałem Państwu prezentację na temat tego, w jaki sposób właściwie postępuje się z obiektami zabytkowymi na terenie właśnie Polski przed rozpoczęciem jakichś działań, które są prowadzone właśnie przy zabytku. W pierwszej kolejności, proszę. Ja bym chciał rozpocząć swoją prezentację z tego, jakie w Polsce istnieją procedury, dzieje i z historycznymi architekturnymi pamiątkami, dopóki nie zaczyna ich turystyczne prosuwanie. I chcę właśnie przedstawić wam gotyczną, albo ж напівокруглу wieżę u Lublinie i krótko jej historię. Zaczynamy zawsze od przeanalizowania, co wiemy na temat danego obiektu. I tutaj mamy krótką historię właśnie baszty. My zawsze poczynajemy z tego, co nam wiadomo na temat tego czy innego obiektu i właśnie tu przedstawiona krótka historia naszej wieży. Historia zaczyna się mniej więcej od 1341 roku, czyli samego założenia powstania obronnych murów miejskich murowanych. Історія починається практично з 1341 року, тобто від моменту, коли повставали оборонні захисні мури навколо Любліна. Перші інформації, вони są bardzo takie niepełne, natomiast pierwsze informacje o powstaniu, o istnieniu wieży mamy dopiero z 1553 roku. Перша згадка не зовсім точна, вона піддається сумнівам, натомість перша точна згадка, яка підтверджена документально, це інформація щодо витрат на будівництво вежі із 1553 року. Саме мури за względu на, і башта, przede wszystkim за względu на локалізацію їх, вони мусяли бути часто перебудовувані, направляні, натомість bardzo często też ulegały jakimś większym uszkodzeniom czy awariom. Zważywszy na to, że baszta była częścią obronnej systemu ta murów miasta, ona bardzo często przebudowywała się z względu na obronni, współczesne obronni potrzeby. Krim tego, w związku z tym, że ona była praktycznie na meczu miasta, ona także często страждала від пожеж, через що також необхідні були ремонти чи перебудови. W 1772 roku mury i właściwie baszta przestała mieć jakiekolwiek znaczenie militarne i większość
jeszcze istniejących murów miejskich została po prostu rozebrana w większości przez wojsko. W 1772 році башта втратила своє оборонне і військове значення, і більшість мурів була практично розібрана будівельниками. Jest to jeden z niewielu obiektów, który zachował się właśnie z tych obronnych XIV-wiecznych murów miejskich. Natomiast zachował się dlatego, że w 1786 roku został wynajęty sąsiadowi tej baszty, na którym znajdował się jako na podwórku. Башта – це один із небагатьох вцілілих об'єктів із оборонних мурів нашого міста. І вона вціліла і збереглася завдяки тому, що у 1786 році башту здали в оренду її сусідові, Якубу Копу, який, власне, використовував її і таким чином зміг зберегти. І niestety вона się zachowała dzięki temu, że została zaadoptowana niemalże na 150 lat na ustępy. І крім того, на понад 150 років вона була прийнята і використовувалася для комерційних цілей. To jest jeden, właściwie z niewielu chyba, jedyny taki wyraźny obraz przedstawiający basztę. I ona się zachowała mniej więcej do tego miejsca, natomiast część górna pozostaje w naszej wyobraźni. Це, власне, одне із небагатьох давніших зображень башти, і вона збереглася до рівня під зубцями на сьогодні, натомість верхня частина. Może właśnie частину możemy sobie lише уявити na сьогодні. I w tej chwili pokażę kilka obiektów, które mniej więcej mogły wyglądać jak baszta lokalna. Chodzi mi o zwieńczenie. Ja chcę pokazać zaraz kilka obiektów, które może проілюструвати, jak mogła wyglądać właśnie півкругла башта. Мені йдеться власне про саму верхівку і зубці, які могли бути вгорі. Tutaj dzięki Lwowskiemu Uniwersytetowi mamy na przykład taką mapę, która jest jedną z najstarszych dla Lublina i wiemy, że baszta na początku wieku XVII wyglądała tak. Tu dzięki Lwowskiemu Uniwersytetowi mamy zobrażenia murów naokoło miasta i my możemy zobaczyć, jaką formę miała na półkrągła baszta właśnie w moment jej zbudowania. Tu kilka obrazów historycznych, one po prostu wynikały z analizy, natomiast one nie wnoszą zbyt wielu rzeczy na temat samego wyglądu baszty i jej historii. Tu kilka historycznych zobrazeń, które pomagały w analizie tego, jak ona wyglądała, natomiast one nie dają bardzo informacji jeszcze do tego, jak sama ta baszta wyglądała. Jeden z pierwszych projektów, który pokazuje, że ta część ciągle istnieje, mamy tu po prostu schody. Одне із небагатьох зображень, які показують вже подальшу частину існування башти, бачимо на зображенні, ми вже бачимо, де пролягали сходи навколо башти. І тут маємо кілька відоків. Вона знайдується в тим місці. І тут кілька зображень показуємо, власне, в якому місці була розташована башта. Як видать, дойще було галерією до трьох кондигнацій туалет. I na trzecią kondygnację, jeżeli będzie to widoczne, mam nadzieję, że będzie widoczne, prowadziła kręcona klatka schodowa. Tobie jak widno, na drugi powiek baszty była zewnętrzna galeria, zewnętrzna platforma, natomiast w górze były schody i także były zewnętrzne schody, jakie były na верхній поверх. Сподіваюся, що трошки видно. Po II wojnie światowej cały ten obszar niestety uległ zniszczeniu i sama baszta zachowała się w postaci właściwie tylko murów. Після Другої світової війни всі навколишні будівлі практично були дуже сильно зруйновані, а від самої башти залишилися практично її перші оборонні стіни. Obecnie mniej więcej wygląda tak po remoncie. Зараз башта виглядає приблизно таким чином після ремонту. По ремонті сперед, зараз по війні, очевидно. Це мури, які цей ремонт було виконано майже одразу після Другої світової. І тут маємо так, поніжей того примурування маємо część historyczną з zachowanymi blendami, to були zdecydowanie blendy, i otworami strzelniczymi.
Тут темніша цегла, це, власне, старіша кладка історична, і видно також збережені бленди, тобто ці арки внутрішні, які також несумнівно є історичними. Jesteśmy wewnętrznym tutaj największym problemem, jak się okazało przez te kilkadziesiąt lat, okazały się gołębie. I tutaj to, co po nich zostało, czyli guano gołębie, sięgało prawie 3,5 metra wysokości. Jak pokazał historyczny doświadczenie pisłowojennych roków, na сьогодні największą загрозą dla башти, jaką my teraz bacimy, i z середины є голуби. І коли проводилися вже роботи із відновлення, нещодавно виявилося, що шар голубиного посліду сягав подеколи 3 метрів. В такий спосіб був виконаний строп, речі в формі тимчасової. Таким чином було виконано перекриття, наразі тимчасове. Тут ще позосталості по плитках туалет. Тут видно ще рештки після плитки, якою викладалися туалети в той період, коли башта була орендована. Natomiast в тим місці видимо розварствлення між муром первотним мурів оборонних, а доданим башти. А тут, власне, видно межу і щілину між початковим муром і, власне, добудованою частиною башти. Jedno z okien strzelniczych. Це одна із бійниць. Цікавою речою є те, що заховалися підпорки, які зostały виконані łącznie з баштою. Niektóre są z wieku XVI, natomiast niektóre z wieku jeszcze XV. Що цікаво, то збереглися дерев'яні підпорки, які використовувалися у стрільницях. Деякі із них походять із 15 століття, більшість натомість з 16. Tutaj jest część, która była osłonięta dachem sąsiedniej kamienicy. Ona jest w zdecydowanie lepszym stanie. Ця частина, яку ми бачили на останніх фотографіях, була прикрита дахом сусідньої кам'яниці, тому ці стіни збереглися у значно кращому стані. I to jest jedyny sposób wykończenia cegieł i spoin w przypadku baszty we wnętrzu. Zachowało się tego bardzo mało. І це єдиний оригінальний спосіб, власне, вигляду цегли і мурів, який зберігся практично лише в одному місці у башті. Tutaj widzimy fragment skanu 3D. Baszta została zeskanowana jak cała okolica. Natomiast bardzo ciekawą rzeczą jest to, że tu mamy poziom podwórka widoczny przed basztą, natomiast to jest poziom sąsiedniej kamienicy. I to była rzecz oczywista, prawda, że przedpole przed miastem musiało znajdować się niżej niż poziom miasta. I tu ciekawe zobrażenia, to 3D skan właśnie samej baszty i sąsiedniej kamienicy. Ciekawo wygląda różnica rівнів. І вона, власне, вказує на оборонне значення башти, тому що як оборонна споруда, вона повинна дещо висичити над містом, в тому числі була побудована на підвищенні. Пане докторе, попереджаю по 5 хвилин, дякую. Добре, дякую. Ще 5 хвилин. І зараз так, маємо розвинення, яке показує мені візи, то тим бронзовим кольором є то частина, яка є найстарша, якщо ході о башти. Тут, власне, є кольорова схема, схема нашої башти. Коричнево-зеленим кольором по центру вказана найстаріша частина мурів башти. Zielony to już wiek 15. Zielona частина to 15 століття. I kolory jaśniejsze to już jest prawie współczesność. I усі світніші кольори це практично сучасна забудова. Mniej więcej tak wyglądała faza przekształceń, czyli mamy w pierwszej kolejności mur, do którego została dodana baszta. Так виглядала, власне, історична будова башти. Спершу з'явився, власне, сам мур, і потім в цьому мурі була побудована башта. I teraz tak, jeżeli porównujemy, co można zrobić z basztą, w jaki sposób ją wyremontować, to na pewno korzystamy z tych realizacji, które już zostały wykonane. І аналізуючи, що, власне, можна зробити із вежею, яким чином її адаптувати і демонструвати, ми, звичайно,
звичайно, в першу чергу могли використовувати вже досвід із подібними архітектурними об'єктами в світі і Польщі. Зараз представлю кілька тих об'єктів, не буду вже нічого о них мовити. Я покажу вам кілька таких об'єктів із Польщі, не коментуючи. Oczywiście niektóre są lepszymi przykładami, niektóre gorszymi. Zwyczajno tu jest i kraści, i gorsze przykłady. I teraz tak, lokalizacyjnie nasza baszta jest na terenie Lublina w tym miejscu. I zaraz tak, na karcie Lublina my widzieliśmy na poprzednim slajdzie, gdzie rozstaszowana półkrągła weża. Mur znajdował się pomiędzy bramą krakowską, a właśnie basztą, który został całkowicie obudowany nowym kwartałem zabudowy. Między krakowską bramą i ta półkrągłą wieżą był rozstaszowany obronny mur, który właśnie był otoczony w późniejszy period już żytłowej zabudowy. Tu jest kilka przykładów, w jaki sposób to mogło wyglądać. Tu kilka przykładów na rysunkach, jak to mogło wyglądać wcześniej. I tak wyglądała baszta w okresie zaraz powojennym. Tak, baszta wyglądała od razu po wojennym period. To jest projekt z lat 90. To projekt z 90. roków. I tu mamy tak, basztę po remoncie, tym zmieniając jej kształt i basztę po obecnych pracach remontowych. Zliwa na kolorowym zobrażeniu, bачимо, jak wyglądała baszta після ремонту, який змінив її призначення, натомість з правої сторони, після сучасного ремонту, вже більш історично точно. І зараз так, якщо ходило в зібрання всіх даних, то були тільки виключно три можливі сценаріуші. Певна реконструкція башти, реконструкція заховавча, чи властиві ремонт, і ще третя опція розпотривана, яка не була реальна, чи впровадження użytkownika. Загалом, що стосується варіантів дії із цією вежею, було три варіанти. Це або повна історична реконструкція цієї вежі, або ж консервативна реконструкція, тобто, по суті, ремонт того, що є на сьогодні. І третім варіантом було введення, надання, передача її у користування. Цей варіант взагалі не розглядав. Виграла реконструкція. Значить, так виглядала би певна реконструкція в моделі. Так би виглядала повна реконструкція, це модель мурів та вежі. А так виглядає обласне, чи вибрана застава реконструкція заховавча. Так, вже тільки дві хвилини і кінчу. І так виглядає вежа на сьогодні, оскільки було вибрано виконання консервативного ремонту, тобто для того, щоб зберегти те, що є. Напевно, порадзоно собі з проблемом голębi і тут застосовано по prostu сітки всякого rodzaju і кольце, щоб ті голębi по prostu тут не були в стані загніждатися. По-перше, потрібно було справитися із викликом голубів, для цього було встановлено сітки, які не допускали птахів на територію вежі, а також на виступах було встановлено голки, які не давали птахам можливість зупинятися на цих виступах. Усунення також застав мур, застомпіоне крата. Також було усунуто мур, який затуляв вигляд, його було замінено кратами. Поправлено бленди, чи на підставі слідів і реліктів, попросту є затинковано. Виправлено, власне, ці віконні арки. За результатами досліджень їх було очищено і вкрито тинком, штукатуркою. Зміняно ключе з отворами щеличими, хоч не знаю, чого. Також було відновлено бійниці, вони були створені в формі ключа, хоча я не впевнений, чому таке рішення було прийнято. Також дякую дуже, то би було тебе з моєї сторони. Тому, напевно, на цьому завершую і дякую, це все, що я хочу сказати. Щиро вдячні за доповідь. Якщо є якісь коментарі, питання, то прошу.
Bardzo dziękuję za prezentację. Jeśli są jakieś pytania, zapraszam Państwa. Якщо ж ні, переходимо до наступного виступу. Я запрошую до слова пана Андрія Павляшика, який є істориком-екскурсоводом, автором проєкту «Екскурсії з істориком». Його тема його виступу – це Волинська династія і вежа опорного замку в Луцьку або князі Чорторийські в історії міста. Запрошую до слова, прошу. W takim razie zapraszam do wystąpienia pana Andrija Pawliaszyka, który jest historykiem, przewodnikiem i także autorem projektu Spacery z historykiem. On zaprezentuje nam wypowiedź na temat Wołyńska dynastia i wieża zamku okolnego w Łódzku lub księciowie Czartoryscy w historii Łódzka. Всім доброго дня, я радий вас бачити, що я радий тому, що незважаючи на військові події, в війну в нашій державі, ми продовжуємо вивчати наше минуле, відкриваємо нові цікаві сторінки Луцька-Волині і спільні історії, історичні постаті в минулому України і в Польщі. Dzień dobry Państwu, bardzo się cieszę, że możemy się tu spotykać mimo tych okoliczności wojennych i stanu wojennego, który nadal trwa, ale mimo to możemy się spotykać i wspólnie odkrywać nasze dziedzictwo historyczne i nasze historie i tych postaci, którzy tworzą nasze miasto. Tema mojego dzisiejszego wystupu będzie pro Wołyńską dynastię i wieżę okolnego zamku w Łódzku. Konkretnie to pro wieżę kniazów Czartoryskich i właśnie pro samą dynastię kniazów Czartoryskich, która kiedyś tu wynikła i zagrała wielką rolę w życiu nie tylko Łódzka i Wołyni, a i kiedyś naszej wspólnej krajów Rzeczypospolitej. Właśnie tematem mojego wystąpienia, mojego referatu będzie dynastia wołyńska i wieża książąt Czartoryskich i w ogóle historia tego rodu tych książęcego, która odegrała dużą rolę nie tylko w historii Łódzka czy Wołynia, ale też właśnie w tym naszej wspólnym państwie, którym była Rzeczpospolita. Зараз ви можете побачити на фотографії так, як виглядає вежа князів Чорторийських в наш час. Так, прошу. Mogą Państwo teraz zobaczyć na zdjęciu, jak wygląda wieża Czartoryska w nasze dni? Фактично, вежа Чорторийських – це єдина збережена архітектурна пам'ятка від окольного замку, який колись був в нашому місті. Faktycznie wieża Czartoryska jest jedynym obiektem zachowanym po obronnym, tak zwanym okólnym zamku, który istniał w naszym mieście. Na tej schemie czerwonym kolem ja odmitłem te rozkoszowanie wieży, gdzie ona była, kiedy istniał właśnie sam okólny zamek w Łódzku. Właśnie na tym rysunku w czerwonym kole zaznaczyłam to miejsce, gdzie znajdowała się wieża, kiedy jeszcze istniał zamek. Na samej schemie my możemy zobaczyć z werchu z prawo werchni zamek, to, co my nazywamy Łódzki zamek, albo go dużo często pomyłkowo nazywają zamek Lubarta i potem jest bardzo wielka ściana okolnego zamku, jaki orientowano 500 lat temu otoczył znaczną część miasta Łódzka. Właśnie na górze rysunku możemy zobaczyć górny zamek, który często niesłusznie jest nazywany zamkiem Lubarta i wokół niego widać właśnie te mury obronnego miasta, które właśnie jeszcze 500 lat temu otaczały miasto. Okolny zamek za opisami 1545 roku, w nim było 8 wież, 4 drewnianych i 4 murowanych, albo zbudowanych z cegły. Wieża Czartoryska była jedną z 4 murowanych wież. Właśnie według opisu 1545 roku mur obronny miał 8 wież, 4 z nich były drewniane i 4 murowane i właśnie ta wieża Czartoryskich była jedną z tych 4 murowanych wież. Кошти власне тих князів Чорторийських. Потрібно відзначити, що Волинь – це є та земля, яка дала дуже велику кількість аристократичних і князівських династій в історії України.
Чорторийські не винятки, це династія, яка відома з кінця 14-го, початку 15-го століття. Właśnie kim byli książęta czartoryscy? Trzeba właśnie, warto przypomnieć, że właśnie na Wołyniu istniało dużo rodów księżęcych i arystokratycznych. Właśnie czartoryscy nie byli w tym wyjątkiem. Ten ich ród powstał, sięga właśnie korzeniem wieku XIV-XV. Сама назва династії Чорторийських походить від селища Чорторийському, тут написано Старий Чорторийський, тому що регулярно назва цього міста чи селища регулярно змінювалась. І, власне, сама перша загадка про Чорторийськ – це 1100 рік. Właśnie nazwa rodu pochodzi od miejscowości Czartoryzk. Na slajdzie widzą Państwo napis Stary Czartoryzk, bo właśnie nazwa miejscowości cały czas się zmieniała, ale pierwsze wzmianki o tej miejscowości były w 1100 roku. І це була дуже епічна історія про те, як волинський місцевий князь Давид, в нього був конфлікт з іншими князями. Він витримав напади князів з Києва, які були набагато сильніші від нього, і хоча відступив з Луцька, він взамін отримав 4 міста. Вони згадуються, це Бужць, Косторицький, зокрема князь Святополк, великий князь Київський, дав йому міста Дубно і Чорториськ. Це перша згадка про сам Чорториськ. I właśnie to jest związane z taką bardzo epicką historią, kiedy książę Dawid właśnie odparł jakby atak z Kijowa i właśnie chociaż jakby nie odstąpił tak od tych okoliczności, od miejscowości, tak dostał od Światopołka, czyli księcia kijowskiego, 4 miejscowości, właśnie tutaj widzą Państwo Bużck, Ostróg, Duben i Czartoryzk. Дуже вдале розташування самого Чорториська, оскільки він знаходиться, ти його виділив теж червоним кольором, він знаходиться на річці, по якій піднімалися човни з Луцька далі в сторону Пінського князівства. Właśnie bardzo korzystne było miejsce, tak, gdzie Czartoryzk się znajdował, bo właśnie tutaj, w tym miejscu, na górę rzeką z Łódzka płynęły okręty tam dalej. I właśnie za sam Czartoryzk regularnie odbywały się konflikty między łódzkimi kniaziami i pińskimi kniaziami i jego znaczenie było duże. Великим, і тому там були збудовані укріплення, які існували ще до того, як там з'явилися пізніше князівська династія Чорториських. Właśnie te okręty płynęły do Pińska i Czartoryzk był takim miejscem ważnym jak dla Łódzka, tak i dla Pińska i za tę miejscowość właśnie toczyły się walki między książętami łódzkimi i pińskimi i właśnie takie mury obronne i twierdze obronne powstały w tym miejscu jeszcze przed jakby założeniem rodu Czartoryskich. В кінці 14 століття українські землі війшли в склад Великого князівства Литовського. І одним з найвідоміших правителів цієї держави був князь Гедимін. І, власне, його діти і внуки відіграли велику роль в житті наших земель. Pod koniec XIV wieku te ziemie ukraińskie weszły w skład Wielkiego Księstwa Litewskiego, wielkim księciem, którego był Gedymin i właśnie jego dzieci i wnukowie odegrali ważną rolę na tych ziemiach. Na pewno najwiadomszym przedstawnikom роду Гедимінів, це був його син Любард, з яким пов'язана історія нашого міста і нашого замку. Chyba najbardziej znaną postacią i potomkiem tak Gedymina był jego syn Lubart, z którym jest właśnie związany, który jest najbardziej tak związany z historią naszego miasta. Крім того, його внуки це польський король Ягайло і великий князь литовський Вітовт теж відіграли важливу роль в житті і Луцька, і Волині, і держав, які існували на той час в Східній Європі. I właśnie jego synowie, czyli polski król Jagiełło i litewski książę Witowt też odegrali jakby najbardziej taką widoczną rolę w tej części Europy.
Але крім них були і інші князі. Точно відомо, що в 1412 році в грамотах короля Ягайла згадується князь Василь з Чорторийська. Ale oprócz nich też tutaj działali inni książęta. Właśnie na pewno wiemy, że w 1412 roku w chramacie króla Jagieła jest wzmianka o księciu Wasylu, tak działającym tak na tych terenach. Яскравим прикладом того, що вони були не просто князями, а родичами, є той факт, що через кілька десятиліть, якщо бути точним, в 1442 році король польський угорський Владислав ІІ синам цього Василя, Івану, Олександру і Михайлу, підтвердив грамотою про те, що вони є кревними родичами і мають право на використання князівської печатки. I argumentem za tym, że byli nie tylko księżętami, a byli jakby związani, byli krewnymi królu, było to, że później w 1442 roku polski król Władysław III potwierdził synom Wasyla, czyli Iwanowi, Aleksandrowi i Michałowi, że mogą korzystać właśnie z tej pieczątki swojego rodu i właśnie mają право до посідання тих земель. Грамота про це знаходиться в бібліотеці князів Чорторийських зараз в Польщі. Та грамота зараз знайдується в бібліотеці Książąt Czartoryskich в Польщі. І там, зокрема, вказано такі слова. І між іншими є там такі слова, що князь Чорторийський для трьох братів наших, Івана, Олександра і Михайла, князів на Чорторийську, тим князям кревним своїм дозволяє вживати печатку княжу, яку від батька і діда вживали, тобто озброєного вершника, тримаючого в руці меч оголений. Właśnie i w tej chramocie są właśnie te słowa o tym, że potomkom tego rodu pozwala się na użycie tej pieczątki rodu księżycego, czyli tego z tym herbem właśnie rodowodu Czartoryskich. Тут ми бачимо перед собою герб князів Чорторийських трохи пізніших століть, але в центрі ми можемо побачити, власне, на червоному фоні вершника, який тримає оголений меч. Właśnie widzą Państwo na tym slajdzie godło rodu. To już jakby obrazek z późniejszych czasów, ale widzimy właśnie po środku tę pieczątkę tego rodu. Власне, вершник з оголеним мечем або герб погоня і був початковим гербом князів Чорторийських, і, зокрема, він використовувався і іншими представниками нащадків князя Гедиміна, які були і великими князями литовськими, і королями польськими. Właśnie ta pogoń po środku właśnie była takim pierwotnym godłem, tak, rodu Czartoryskich, używanym też przez inne rody książęce na Litwie, czyli przez potomków księcia Witolda. Яскравий приклад великої ролі князів Чорторийських в житті великого князівства Литовського місцевих земель є той факт, що власне саме в Чорторийську було підписано перемир'я між воюючими сторонами по закінченню так званої Луцької війни. Ważną rolę Czartoryska, właśnie o tej ważnej roli świadczy to, że właśnie w tej miejscowości był podpisany rozejm, tak, po tak zwanej wojnie łódzkiej. З однієї сторони воював великий князь Литовський Свидригайло Болеслав Свидригайло, з іншої сторони король польський, його брат король Ягайло. Po jednej stronie w tej wojnie walczył książę litewski Świdrygieło, a po drugiej stronie jego brat polski król Jagiełło. Договір про перемир'я 1431 року, який був підписаний 1 вересня в Чорторийську, укладав перемир'я між сторонами на 2 роки. І при чому в ньому згадувалися інші учасники цієї війни. І молдавський господар, і представники орденів хрестоносців з перших країн Балтії.
Właśnie ten rozejm podpisany 1 września 1430 roku przewidywał właśnie ten rozejm tak na 2 lata i w tym dokumencie wspomniani też inne strony konfliktu, czyli książę mołdawski i też zakon krzyżacki i cesarstwo niemieckie. На початок 15 століття ми точно знаємо про життя і керування трьох князів чорторийських. Це брати Іван, Олександр і Михайло. І кожен з них мав досить таку цікаву біографію, і вони були пов'язані з Луцьком. Właśnie na początek XV wieku na pewno wiemy o działalności trzech książąt czartoryskich. To właśnie są trzy bracia, Iwan, Aleksander i Michał, każdy z nich, z których miał ciekawą biografię. Jak one wyglądały, my nie znamy, to ja wziąłem prosto dla zrozok kartyny wiadomego polskiego художника Jana Matejko, gdzie on zobrażował kniezów magnatów jakraz jej epochy. Nie możemy wiedzieć, jak wyglądali bracia czartoryscy i dlatego po prostu wziąłem jako przykład obraz polskiego malarza Jana Matejki, żeby zobaczyć, jak wyglądali magnaci właśnie tych czasów. Ale my точно знаємо, що кожен з них був соратником великого князя литовського Свидригайла і займали високі посади в керуванні держави в ті часи. Ale na pewno wiemy, że każdy z nich był sojusznikiem litewskiego księcia Świdrygieła i zajmował wysokie stanowiska w rządzeniu tak, tym państwem tych czasów. Tak, зокрема, Іван Чорториський відомий тим, що згадувався в грамотах ще в 1430-х роках, а пізніше разом зі своїм братом Олександром і іншими князями влаштував змову проти великого князя литовського Сигізмунда. Między innymi wiemy, że Iwan Czartoryski był wspomniany w gramatach jeszcze w 1430 latach, a później ze swoim bratem i innymi książętami stworzył taki jakby przewrót, tak, przeciwko księcia Sigismunda. Правителя держави вбити вони змогли, але досягнути більшого успіху не змогли. Але оскільки чорторийські були родичами правлячої династії, вони з ними була підписана угода, що їх ніхто переслідувати не буде. Вони залишаться живими, але і владу, власне, теж не отримали. Nie udało im się dokonać tego przewrotu, chociaż udało się zabić osoba, tak, czy Sigismunda, ale ponieważ byli z rodu szlacheckiego, to właśnie nie byli prześladowani. Іван Чорториський прожив ще кілька десятків років. Відомо, що отримав у володіння землі на сході держави і помер, не залишився по собі дітей. Iwan Czartoryski jeszcze przeżył kilka dekad. Wiemy, że dostał ziemię na wschodzie kraju do posiadania, ale zmarł, nie zostawiając po sobie potomków. Jego współuczestnikiem w tym działaniu zapowiedzi przeciw księdza był jego brat Aleksander. Jego tak samo, mu było dany list bezpieki, ale on все-таки wyjechał i prożył 20 років в землях Великого князівства Московського, Великому Новгороді, де активно приймав участь у місцевих міжособицях. Jego brat, jego sojusznikiem w tym przewrocie był brat Aleksander, który tak samo dostał gwarancję bezpieczeństwa, ale wiemy, że wyjechał i przez 20 lat mieszkał na ziemiach moskiewskich, w Wielkim Nowogrodzie, gdzie też brał udział w tych zamieszkach miejscowych. Ale najciekawszy heroj to trzeci brat, Michał Czortowicki, własne życia jakiego było podarzone z Łódźką. Ale najciekawszą postacią tutaj jest trzeci brat, Michał, życie którego jest związane z Łódźkiem. Po pierwsze, on zajmował posadę nadmiernego albo gospodarskiego marszałka przy Wielkim Księstwie i to była jedna z trzech najwyższych posad w державі. Po pierwsze, on zajmował stanowisko właśnie marszałka przy księciu, który, czyli to było jedno z największych stanowisk w tym państwie.
По-друге, він одружився з донькою луцького намісника Немиря Рязановича Софією. У них народилися діти, наступні князі Чорторийські, які і займали посади в Луцькій на Волині. По-друге, ожениився з córką namiestnika Łódzka Nymyra Rezanowa z Sofią i właśnie ich dzieci jakby zostały kolejnym pokoleniem rodu Czartoryskich. I my znamy, że ich syn Fedor prożył do 1542 roku, długo, bardzo lat był łódzkim starostą, a przez 3 roki po jego śmierci w popisie łódzkiego zamku już zgaduje się wieża Czartoryskich. I wiemy, że jego ich syn Fedir był starostą w Łódzku i już 3 lata po jego śmierci są wzmianki o tej wieży Czartoryskich. W opisie 1545 roku napisano, że wieża była zmurowana dla князів Олександра і Івана, і була збудована з каміння. Як я казав, вона була мурованою, а не дерев'яною. Właśnie według tego opisu 1545 roku wiemy, że ta wieża była, powstała tak dzięki książętom Aleksandru i że była zmurowana z kamienia, czyli jak już wspominałem. Faktycznie możemy mówić, że z середины 16 stulecia wieża князів Чорторийських istniała, jak i sama dynastia, jaka czyje nasiadki żyły do naszych dniów. Właśnie dlatego możemy mówić, że z połowy, mniej więcej od połowy XVI wieku już istniała ta wieża, jak i właśnie sama dynastia, o której jest mowa. Ну, зараз представницею сімейства Чорторийських є Тамара Лаура Чорторийська, відома акторка, спортсменка і співголова фонду князів Чорторийських. І власне та династія притримала до наших днів. Дійшою представителькою династії є Тамара Лаура Чорторийська, яка є знаною акторкою і представителькою фундушу książąt Чорторийських. Ну, а в нас в Луцьку, власне, наша вежа князів Чорторийських, яка є гарною пам'яткою, що цю гарну відому князівську династію і про їх діяння в історії Луцької Волині. A w Łódzku zachowała się właśnie ta wieża, ten zabytek i pamiątka po tym sławnym rodzie Czartoryskich. Я ще сподіваюся, що ця локація стане новою туристичною, історичною перлиною нашого міста, регіону і сюди будуть приїжджати гості і будуть більше дізнаватися про історію і Чорторийських, і Луцька. Дуже дякую. Mam wielką nadzieję, że właśnie ten zabytek zostanie takim nowym rodzynkiem naszego miasta, przyciągającym nowych turystów zwiedzających, którzy będą odkrywali historię naszego miasta. Dziękujemy panu Andrii za zmiastowny występ. І ми продовжуємо роботу. Наголошу на тому, що зараз будемо слухати виступ і попрошу надати доступ для пана Яцика Ткальчика, археолога, дослідника, керівника археологічних досліджень, який буде мати тему виступу «Домініканська базиліка святого єпископа мученика Станіслава та Краківська брама». Після виступу ми будемо мати перерву, так, тому от в цій частині цей чекаємо, очікуємо на цей виступ. Bardzo dziękuję panu Andrii. Teraz przekazuję głos następnego uczestnikowi naszego programu, czyli pan Jacek Tkaczyk, archeolog i badacz i kierownik badań archeologicznych, który przedstawi właśnie swój temat. Zapraszam panie. Dzień dobry Państwu. Przedstawię dwa tematy. Pierwszy. Добрий день, я представлятиму дві теми. Чи є видна моя презентація? Чи видна презентація? Видно, але вона не розгорнута на повний екран. Чи можна так переключити? Прошу достатньо певний екран, бо є виконтента мало. Прошу вивчити презентацію, поки слайду. О, ось.
Proszę. Brama krakowska to najważniejszy element fortyfikacji Lublina. Przez nią prowadził główny wjazd do miasta. Posiadała cechy obronne i reprezentacyjne. Краківська брама у Люб'яні – це найважливіший об'єкт оборонної системи міста. Вона була головним в'їздом до міста, а також виконувала важливі фортифікаційні функції. Її будову розпочато в роках 40-х XIV віку враз з системом мурів і башт. Długość обводу оборонного виносила понад 1 кілометр. Mury miały około 8,5 metra i 2,5 metra szerokości. Fortyfikację ufundował król Kazimierz Wielki. Koszt budowy nie jest znany. Oszacowano go na tonę srebrnych monet, groszy praskich. Будівництво Краківської вежі розпочалося у 40-х роках 14-го століття, і воно будувалося одночасно із системою мурів і веж. Довжина захисних мурів складала понад 1 кілометр, і ці мури мали приблизно 8,5 метрів висоти і були завшишки 2,5 метри. Ці фортифікації уфундував король Казимир Великий. Ми до кінця не знаємо вартості цього будівництва, однак будівництво оцінюється приблизно на тонну срібних монет або ж праських грошів. Brama krakowska, w średniowieczu zwana wyższą, składała się z wieży z otworem przejazdowym, wrót zamykanych na noc oraz bramy, kraty opuszczanej w razie niebezpieczeństwa. Od frontu zaopatrzona była w most zwodzony, umożliwiający komunikację nad głęboką, suchą fosą. Początkowo wieża bramna nieznacznie przewyższała blanki muru obronnego, miała 12 metrów wysokości oraz ściany o grubości 2,5 do 3 metrów. Краківська вежа в середньовіччю називалася вишею. Вона тоді складалася із вежі із отвором, власне, для проїзду всередини в місто, із воріт, які закривалися на ніч, та герси, тобто пускних ґрат, які закривали в разі загрози. Спереду вона була обладнана розвідним мостом, який давав можливість переїхати глибокий сухий рів, який оточував місто. Спершу вежа була тільки незначно вищою, ніж верхня частина захисних мурів, і вона мала висоту 12 метрів і стіни завширшки від 2,5 до 3 метрів. Jej korpus ozdobiono unikatowym wzorem ceglano-kamiennym w formie szachownicy. Pod koniec XIV wieku wieżę podwyższono do około 25 metrów. Nowe ściany wykonano z cegieł, a elewację ozdobiono ukośnymi liniami tworzącymi wzór karą. W połowie XVI wieku wieżę zwieńczono ośmiobocznym wierzchołkiem z kopulastym dachem i zamontowano zegar. Wewnątrz znajdowały się pomieszczenia dla straży, areszt, mieszkania dla trębaczy grających co godzinę i wrotnego, pobierającego opłaty od przewożonych towarów. Nad bramą umieszczono obraz z wizerunkiem świętego Antoniego, patrona miasta. Obecnie wieża mierzy prawie 39 metrów wysokości. Корпус вежі було прикрашено унікальним візерунком із цегли та каміння у формі шахівниці. Наприкінці 14 століття башту було добудовано до висоти 25 метрів. Нові стіни було побудовано із цегли, вона практично оточена була ними. А зовнішні стіни було прикрашено косими лініями, які формували візерунок каро або ж таких цегляних ромбів. В середині 16 століття вежа була прикрашена зверху і завершена восьмисторонньою добудовою, і вона була накрита куполом. Також вгорі було вмонтовано годинник, всередині вежі були розташовані приміщення для охорони,
камери для арештантів, також приміщення для гейналістів, які щогодини грали вгорі, і для митника, який стояв на вході і стягував оплату за ввезений товар. Над брамою було розташовано ікону із святим Антонієм, який був патроном міста. І на сьогодні вежа має висоту майже 39 метрів. W celu zwiększenia obronności wjazdu, zapewne jeszcze w średniowieczu, do wieży dobudowano przedbramie, zaopatrzone w boczne furty. Dla tego, żeby zwiększyć obronne możliwości wieży, do niej było dobudowano właśnie taką przednią dobudowę, przedbramnik, i w niej było wbudowano także boczne chody. Zachowana jej wysokość wynosi 14 metrów. Masywne mury o grubości 220 cm oparto na solidnych i głębokich fundamentach wpuszczonych na 8,5 metra w zbocze rowu fosy. Ця добудова, передня добудова до вежі збереглася до висоти 14 метрів. Її масивні мури завтовшки 220 сантиметрів спираються на міцні, глибоко посаджений фундамент, який сягає глибиною на 8,5 метрів і закріплений на схилі оборонного рова. Górna część przedbramia prawdopodobnie powstała w XVI wieku podczas intensywnych przebudów. Znajdują się tam trzy rzędy chodników ze strzelnicami dla broni palnej. Chronił je mur o grubości zaledwie 60 cm. Możliwe, że najwyższy poziom posiadał taras artyleryjski. Верхня частина цієї передньої добудови до брами, ймовірно, була створена в результаті, була побудована в результаті перебудови, що відбувалася в 16 столітті. В цій верхній частині розташовані три ряди галерей із бійницями для вогнепальної зброї. Солдат, які захищали місто і стояли поряд із цими бійницями, захищала стіна завгрубшки лише 60 сантиметрів. Ймовірно, що на найвищому рівні цієї зовнішньої добудови була також тераса, майданчик для артилерії. W 1550 roku wykonano przebudowę Bramy Krakowskiej w stylu renesansowym. Elewację pokryto tynkiem. Wokół wieży zamontowano ganki z balustradami dla hejnalistów i muzykantów, a u dołu dobudowano karcer dla więźniów. Prawdopodobnie w tym czasie wybudowano kolejny obiekt bramny w typie barbakanu, który łączył funkcje reprezentacyjne i obronne. Podczas ostatniego remontu placu archeolodzy odkryli jej pozostałości. Były to mury kamienne mające zarys czworoboczny, zbliżony do trapezu. Jej zarys uwidoczniono na współczesnym bruku. W 1555 році відбулася чергова перебудова Краківської брами. Їй надано рис ренесансного стилю. Зовнішні стіни було обкрито тинком, і навколо вежі, навколо брами було власне забудовано балкони із балюстрадами для гейналістів і музикантів. А знизу було добудовано карцер для в'язнів. Ймовірно, у цей самий час було також побудована ще одна будівля в комплексі цієї брами. Вона була дещо осторонь, тобто мала вигляд барбакану окремої в'їзної вежі. І цей барбакан поєднував репрезентативні і оборонні функції. Після останнього ремонту площі перед Краківською брамою археологи знайшли власне рештки фундаментів і нижнього шару цього барбакану. І на сьогодні на цій площі на Бруківці нанесені контури
які відображають, власне, форму цього барбакану, який був прямокутний, дещо наближений до трапеції. Його, власне, можна побачити на аерофото на слайді. Це була дещо ізольована будівля, яка була на протилежній стороні рову. Walory obronne Bramy Krakowskiej potęgowała fosa. Dzięki badaniom archeologicznym wiemy, że miała 25 metrów szerokości, a jej dno w najgłębszej środkowej części sięgało 11 metrów poniżej współczesnej nawierzchni. W 1611 roku przed bramą powstał plac targowy zwany Korce i rozpoczęto systematyczne zasypywanie rowu odpadkami. Archeolodzy w nawarstwieniach datowanych na XVII wiek odkryli liczne przedmioty codziennego użytku oraz monety, w tym też fałszywe. Znajdowały się tam wykroje skór pochodzące z warsztatów rzemieślniczych, między innymi szewskich, kaletniczych i rymarskich. Pośród szczątków organicznych występowały różne gatunki zbóż, warzyw i owoców, nawet tak egzotyczne jak figa. Загалом захисні функції Краківської брами підкріплював рів, який був розташований перед нею. Завдяки археологічним дослідженням нам відомо, що цей рів мав ширину 25 метрів, а глибина у найглибшій середній частині сягала 11 метрів нижче сучасного рівня покриття. В 1611 році перед брамою існувала торгова площа, яка називалася Корце. І в той же період розпочалося систематичне засипання рову відходами. Археологи в різних шарах, які датуються, наприклад, 17 століттям, виявили дуже багато предметів щоденного вжитку, а також монети, в тому числі й фальшиві. Вони також знаходили вирізки зі шкіри, які походили із різних ремісничих цехів, зокрема шевців і інших, власне, майстрів, які працювали у середньовіччі. Серед органічних залишків було знайдено різні види збіжжя, зернових культур, овочів, фруктів, у тому числі таких екзотичних, як фініка. Badania wykopaliskowe dostarczyły licznych zabytków świadczących o bogatej kulturze materialnej dawnych mieszkańców. Odkryto również drewnianą drogę z XIV wieku oraz cmentarz chrześcijański datowany na XI-XII wiek. To nowe i ważne dane pozwalające poznać najstarsze dzieje Lublina. Знахідки, виявлені під час розкопок, свідчать про багату матеріальну культуру давніх мешканців Любліна. Було виявлено дерев'яну дорогу 14 століття, а також християнський цвинтар, який датується 11-12 століттям. Це нові важливі знахідки, які дозволяють нам відкрити нові сторінки історії Любліна. Kolejny temat, który zaprezentuję, to dotyczy Bazyliki Dominikańskiej pod wezwanie świętego Stanisława, biskupa i męczennika. A właściwie to nawiążę również do badań archeologicznych. Ще одна тема, яку я представлю, ще один об'єкт, це Домініканська базиліка святого Станіслава, єпископа і мученика. Хотів би представити її теж у розрізі археологічних знахідок. Kościół i klasztor dominikański zajmują południowo-wschodnią część wzgórza Staromiejskiego. Zabytkowa świątynia powstała na gruzach wcześniejszej, ufundowanej w 1342 roku przez króla Kazimierza Wielkiego, co potwierdziły wyniki badań archeologicznych. Костел і монастир домініканів розташовані в південно-східній частині Староміського пагорба Любліна. Ця історична святиня була побудована на руїнах і на залишках попередньої святині, яка була уфундована у 1342 році королем Казимиром Великим. Це підтверджують результати археологічних досліджень. Базиліка є прикладом костіла готицького, розбудованого в стилі ренесансовим і бароковим.
składa się z typowego dla dominikańskich świątyń wydłużonego prezbiterium i trzynawowego korpusu. Do jego boków dobudowano 11 kaplic mieszczących grobowce rodów magnackich. Ця базиліка – це приклад типового готичного костелу, який був розбудований згодом у ренесансному стилі і в стилі бароко. Вона складається із типового для домініканських храмів видовженого пресбітерію і корпусу, який складається із трьох нав. До бічних сторін костелу добудовано 11 каплиць, у яких розташовані склепи магнатських родів. Przełomowym wydarzeniem w dziejach konwentu było sprowadzenie w 1420 roku relikwii drzewa Krzyża Świętego. Jego cudowna moc uzdrawiała chorych i oddalała kataklizmy, stając się celem pielgrzymek. Sanktuarium było jednym z najważniejszych w Rzeczypospolitej. Miało też związek z wydarzeniami podpisania Unii Lubelskiej w 1569 roku. Ключовою подією в історії монастиря був 1420 рік, коли було привезено реліквії дерева Святого Христа. Чарівна сила цих реліквій оздоровлювала хворих, зцілювала хворих, а також віддаляла різноманітні катаклізми та природні лиха. Таким чином цей об'єкт став метою численних паломництв. Сантуарій був одним із найважливіших у Речі Посполиті, а також був пов'язаний із подіями підписання Люблінської унії в 1569 році. Перепрошую, 5 хвилин. Добре, прошу зважати на 5 хвилин. Ще 5 хвилин, прошу звернути увагу. До унікатових під względem вистрою артистичного належав 17-вічне późno-renesansowe kaplice Firlejów Jossolińskich, dzieła mistrza Wolfa. Kościół połączony jest z klasztorem. Była to budowla czteroskrzydłowa z dwoma wewnętrznymi dziedzińcami. Najstarszą jego część dobudowano wzdłuż muru miejskiego. Jego boczne skrzydła powstały w okresie od XVI do XIX wieku, zacierając przy tym pozostałości muru obronnego oraz średniowiecznej zabudowy. До унікальних з точки зору мистецького вигляду належать каплиці Фірлеїв і Осолінських, що були зведені наприкінці 17 століття. Костел загалом сполучений із монастирем. Це будівля, яка складається із чотирьох частин, чотирьох крил, яка містить два внутрішніх дитинці. Найстаріша частина була побудована вздовж міського муру, і бічні крила монастиря сформувалися в період від 16 до 19 століття. При цьому вони затерли сліди залишків оборонного муру та середньовічної забудови міста. Археолози díky odkryciom odtworzyli przebieg obwarowań. Mur obronny zbudowany był z kamieni wapiennych, a jego szerokość wynosiła 220 cm. Posadowiono go na nasypie, który mógł być pozostałością po wale obronnym, wzniesionym prawdopodobnie w XIII wieku. Завдяки археологічним відкриттям вдалося відтворити власне хід мурів і укріплень. Захисний мур був побудований із вапняка, його ширина складала 220 сантиметрів і був побудований на насипі, який міг бути залишками оборонних валів, які були насипані, ймовірно, в 13 столітті. Początki działalności dominikanów w Lublinie sięgają lat 60. XIII wieku, kiedy to w miejscu zagospodarowanym przez archidiakona założono dom zakonny. Przekazano im do dyspozycji kaplicę, oratorium pod wezwaniem Świętego Krzyża. Odkrycia archeologiczne pod prezbiterium wskazują obecność fundamentów budowli, mogącej być pozostałością tej świątyni. Przy niej znajdował się cmentarz użytkowany w XII i XIII wieku. W skrzydle wschodnim klasztoru zachowały się pozostałości budowli wzniesionych w XIV wieku, między innymi sala z jednym słupem. Початки домінікани з'явилися в Любліні в 60-х роках 13-го століття, коли в місті, яке належало архідеяконам, було створено монастир.
Домініканам передали каплицю Святого Христа, і археологічні відкриття під Пресбітерієм костелу вказують на те, що там присутні фундаменти будівлі, яка може бути власне залишками цієї святині, каплиці Святого Христа. При каплиці був розташований цвинтар, який використовували у 12-13 столітті. У східному крилі монастиря були розташовані залишки будівель, які були побудовані у 14 столітті. Серед них зберігся, наприклад, зал із однією опорою. Podczas remontu klasztoru odkrywano różne konstrukcje, oryginalne posadzki oraz pozostałości po piecach grzewczych. Zgromadzono liczne zabytki z XVII wieku. Były to przeważnie fragmenty naczyń ceramicznych i szklanych, kafle piecowe oraz monety. Znaleziono również formy odlewnicze do wyrobu dewocjonaliów. Крім того, під час ремонту монастиря виявляли різні конструкції, оригінальну підлогу та залишки після печей для обігріву цього приміщення. Було зібрано дуже багато пам'яток і знахідок із 17 століття. Це переважно фрагменти керамічного і скляного посуду, кафлі для печей, а також монети. Також було виявлено форми для відливу релігійних виробів. Wewnątrz kościoła pod podłogą odkrywano pozostałości kamiennych i ceglanych posadzek. Zebrano przy tym liczne zabytkowe przedmioty, medaliki, krzyżyki oraz monety, głównie o niskich nominałach. В середині костелу під підлогою було виявлено залишки попередніх власне шарів покриття кам'яної і цегляної підлоги. Крім того, було виявлено чимало знахідок, таких як медальйони, хрестики, монети, переважно низького номіналу. Під całą powierzchnią kościoła i w kaplicach odsłaniano różnej wielkości krypty, przeznaczone dla wielu zmarłych, jak też dla pojedynczych osób. Były wymurowane z cegieł, niektóre wyposażono w schody. Pomiędzy nimi grzebano zmarłych w grobach ziemnych. Kościół był miejscem spoczynku ludzi różnych stanów społecznych, mieszczan, szlachty i duchowieństwa. Під всією площею костелу і під каплицями було виявлено багато крипт і склепів різного розміру. Вони були призначені для багатьох покійників або ж для окремих осіб. Склепи і крипти мурувалися із цегли, деякі були оснащені сходами. Між цими криптами також ховали людей в звичайних земляних могилах. Костел був останнім місцем спочинку людей різного соціального статусу, міщан, шляхти, духовенів. Pomieszczenia krypt w większości były splądrowane. Niektóre miały uszkodzoną konstrukcję, w innych zachowały się pochówki w ozdobnych trumnach. Jedną z krypt przeznaczono na ossarium, była wypełniona wtórnie złożonymi kośćmi ludzkimi. Багато із цих крипт були повністю знищені, але натомість в деяких збереглися поховання в багато оздоблених трунах. Одну із крипт було призначено для осуарію або ж кісниці. Вона була переповнена зібраними з різних місць людськими кістками. Kościół wraz z klasztorem ulegał kilkukrotnie pożarom. Po zniszczeniach w 1505 i 1550 roku przywracano budowlą styl gotycki. Wiadomo, że w wyniku działania ognia w 1575 roku runęły szczyty i sklepienia. Kościół odbudowano wówczas w stylu renesansowym. Костел і монастир кілька разів потерпав від пожеж після руйнування у 1505 та 1550 роках. Будівлям було відновлено готичний стиль. Відомо, що в результаті пожежі у 1575 році були зруйновані, власне, дахи, перекриття та склепіння, і костел знову було перебудовано, відновлено тепер уже у ренесансному стилі. Badania archeologiczne fundamentów umożliwiły odtworzenie planu XIV-wiecznej świątyni,
Mury noszą ślady wielokrotnych przebudów. Ciekawostką jest to, że fundamenty wykonano z ceglanego gruzu, który wtórnie wykorzystano jako budulec po rozbiórce istniejących w tym miejscu murowanych zabudowań. Możliwe, że są to pozostałości po siedzibie archidiakona z XIII wieku. Teren klasztorny nie został w pełni przebadany i zapewne w przyszłości zaskoczy kolejnymi odkryciami. Археологічні дослідження фундаментів дали можливість відтворити план і контур святині 14 століття. На мурах було виявлено сліди багаторазових перебудов. Що цікаво, фундаменти було виконано із цегляного грузу, який було використано як будівельний матеріал повторно після розбору мурованої забудови, яка існувала, кам'яної забудови, яка існувала в цьому місці раніше. Можливо, що це були залишки після садиби, після, власне, будинку архідіякона XIII століття. Територія монастиря не повністю ще дослідження і точно в майбутньому здивує нас майбутніми відкриттями. Dziękuję za uwagę. Dziękuję za uwagę. Dziękujemy za występ. Скажіть, будь ласка, чи є питання, коментарі, якісь рефлексії, окрім подяки за цікавий виступ? Чи хтось має, зголошується на ні? Дякуємо за виступлення. І мам питання, чи са от панства якісь питання, рефлексії, уваги, поза подякуванням за świetną презентацію? Так, то ще раз подяка за всім виступаючим цю частину і за ту увагу, яку присутні на цьому круглому столі наділяли на кожен виступ. Ми матимемо перерву 15 хвилинну до 12 години. Прошу не виходити із Zoom, так, а лишатися тільки виключити відео. А ті, хто зараз з нами офлайн, так, ми зможемо поспілкуватися, подискутувати до 12-ї години. Чекаємо всіх тут, на цьому місці. Вдячні за цю частину. Тепер з нами перерва і запрошуємо всіх панства поновні до влучення ще тут о годині 11-й часу польського, 12-й часу українського. І континуємо нашу презентацію, наше виступлення від пані Олени Бірюліної. Запрошуємо до перерви. Так, розпочинаємо нашу другу частину, і я із приємністю запрошую до слова
Лукаш Кунову, мистецтвознавця, дослідника, який представить свій виступ на тему «Кам'яниця Любомських» та «Фарний костел». Прошу, чи є можливість надати доступ пану Лукашу для того, щоб презентувати свою тему? Dzień dobry, zaczynamy następną część naszego spotkania i zapraszam do głosu pana Łukasza Konopę. Czy ma pan możliwość teraz wyświetlania swojej prezentacji? Tak, myślę, że mam. Rozumiem, że jest widoczna, tak? Dobra, nie, думаю, tak, czy є? Czy її зараз видно? Tak, все добре, видно, proszę. Proszę. Tak. Tak, wszystko jest dobrze, zapraszam do głosu. Dziękuję bardzo za możliwość zabierania głosu. W tej krótkiej prezentacji chciałbym powiedzieć o pewnych aspektach stowarzyszania się w Lublinie, szczególnie Lublinie Nowożytnym, tych aspektach widocznych w architekturze. Доброго дня, я дуже дякую за можливість представити свою презентацію. Я би в ній хотів говорити про певні аспекти в Середньовічному Любліні. Власне, ході о справи, зв'язані з архітектурою. І, власне, йдеться про речі, пов'язані з архітектурою. Такі три важливі місця на widoku, панорамі Любліна Новожитного, то ці три якби об'єкти, які ми бачимо на мапі сучасного Любліна. Небеська стрілка показує нам давній ратуш. Блакитна стрілочка вказує на колишню ратушу. Зелена місце по костілі Фарним. Зелена на місце, де був фарний костел. Щось помаранчеве показує важну для нас кам'яницю. Міщанську кам'яницю родини Любомельських. А червона стрілка показує важливу кам'яницю родини Любомельських. Мові о тих трьох об'єктах, понівеж були вони важними частинами складовими середньовічного, а пізніше новожитного міста. Були місцями спотикання się його мешканців з різних поводів. Я говорю про ці три об'єкти, тому що вони були дуже важливими у середньовічному, а потім у ранньомодерний період. І це були місця зустрічей мешканців міста. Любельська фара не перетривала до наших часів, хоча ж то вона в Лубліні огніскувала життя міста. Została розібрана в połowie XIX віку. A jej los niejako symbolicznie splótł się z losem samego mieszczaństwa w mieście. Lubliński farny kostel nie zbierał się do naszych czasów, więc był rozebrany w середnie XIX stulecia, chociaż on był jakby miejscem zustrzeczy miastan i pewną mierą symbolizuje historię lublińskich miastan. Ogniskował to życie nie tylko ze względu na religijną, czysto religijną funkcję, ale także poprzez opiekę, jaką poszczególne części miejskiej społeczności sprawowały nad tym kościołem. Цей костел мав не тільки якби релігійну функцію і якби зосереджував навколо себе містян не тільки завдяки релігійному культу, так, але і це був такий місце, це було таке місце опіки, так, в міста. Drugim miejscem spotykania się tej elity miasta był ratusz. Drugim miejscem, gdzie zostrzeczała się elita miasta, była ratusza. Dziś w miejscu gotyckiego, a następnie renesansowego i po przebudowach barokowego ratusza stoi budynek w szacie klasycystycznej. Далі стоїть спочатку готичний, потім після перебудови ренесансний, а потім знову після перебудови бароковому стилі стоїть поруч теж будинок. Від часу установлення в Лубліні трибуналу коронного для Малопольської в 1578 році
Obiekt ten stał się także miejscem funkcjonowania owego sądu. Після того, як в Любліні було встановлено коронний трибунал в 1577 році, власне, ця будівля стала місцем цього суду. Я би звернув увагу на те, що праці цього суду, триваючи півроку і довжий, powodowały значne zaburzenia w działalności władz miejskich, które były regularnie pozbawiane możliwości tego typowego dla miasta spotykania się w celu obrad. Я хочу зазначити, що діяльність цього суду, яка тривала понад там часом до півроку, вона перешкоджала діяльності місцевої влади, так, і перешкоджала власне цим зустрічам місцевої влади, їхнім зібранням і нарадам. І dlatego typową dla Lublina sytuacją było, że Rada Miasta z przewodniczącym i burmistrzem musiała spotykać się w domach prywatnych, w domach po prostu w danym okresie burmistrza. Тому типовою ситуацією для тогочасного міста було те, що власне влада міста мусила зустрічатися в приватних будинках, домівках. В цьому випадку це у будинку бургомістра міста. Тут, скоро фари już nie mamy, ratusz został w znacznej mierze przebudowany, nie przypomina tego nowożytnego, powiedzmy. Wydaje się, że więcej śladów życia mieszczan przetrwało w części kamienic, a także przetrwały ślady ich spotykania się, zrzeszania się. Оскільки фарний костел уже не існує, а ратуша була дуже суттєво перебудована, то мені здається, що сліди власне такої діяльності, зустрічей міських еліт більше залишаються зараз у кам'яницях міста. Не заховалося, нестати, очевидно, випосаження рухоме, але від часу до часу відкривані са маловідла, здобляться стіни приватних внутрішніх міщанських. На жаль, не збереглося майно так зване рухоме, так, але періодично ми відкриваємо нові настінні малюнки, які збереглися в цих кам'яницях. Jedną з таких кам'яниць є дом, належący в 16 і в частині 17 віку до родини Любомельських. І одною з таких кам'яниць є власне будинок, який в 16 і частині 17 століття належав родині Любомельських. Rodzina była bardzo zasłużona dla Lublina i stąd dzisiaj nazywamy dom kamienicą lubomelską. Właśnie to była rodzina, jaka miała wielkie zasługi przed miastem i dzisiaj my nazywamy ten budynek kamienicą lubomelskich. Oczywiście i ten budynek podlegał przekształceniom, stąd z jego renesansowej kamieniarki na miejscu przetrwało niewiele. Zaś szczególną uwagę przykuwa kamienna płyta w ościeżu bramy wiodącej do przejazdowej sieni budynku. Звісно, ця кам'яниця також неодноразово перебудовувалася, але збереглися власне цей кам'яний вхід при вході до будинку. Składa się ona z takiej do dzisiaj nieodczytanej inskrypcji. Na górze poniżej jest herb rodziny Lubomelskich ze słowami Jan Lubom i z dekoracyjnego kandelabrowego motywu poniżej. No właśnie na tej bramie, na tym bareliefie my mamy napis, który nie do końca tak przeczytuje się, ale my widzimy datę i imię Jan Lubom, co identyfikuje właśnie własnika, tegoczesnego własnika budynku. W umieszczeniu obecnego parteru odkryto w 1995 roku częściowo zachowane polichromie przedstawiające widok miasta, stanowiący tło sceny bitewnej, scenę pokłonu Trzech Króli oraz inne postaci. W 1995 році в кам'яниці на першому поверсі відкрили частину цієї настінної малюнку, яка зображає битву на тлі середньовічного міста. Те малюнки
datuje się na około połowę XVI wieku. Ці малюнки датуються приблизно серединою XVI століття. Natomiast jeszcze w roku 1935 lubelski wojewódzki konserwator zabytków natknął się w tymże domu na malowidła znajdujące się w pomieszczeniu dziś zwanym piwnicą pod fortuną. Натомість ще в 1935 році дослідник цієї кам'яниці наткнувся, власне, в поверхом нижче, так, на інші зображення в приміщенні, яке нині називають підвал під фортуною. Так. Tu jest zdjęcie pokazujące moment wykuwania nowego wejścia właśnie dostępu do tej piwnicy. Na tym foto wy bачите власне момент, коли прокладався новий вхід до цього приміщення. A to jest zdjęcie z lat 1930, pewnie około roku 1936, kiedy malowidła odkryto i zaczęto konserwować. A це фото з 30-х років, приблизно 1936 року, коли відкрили ці зображення і почали їх консервувати. Ściany pomieszczenia i kominek, także oczywiście sklepienie, są ozdobione szeregiem obrazów ze scenami figuralnymi i inskrypcjami łacińskimi i niemiecką w kartuszach. Ці стіни і частина склепіння в цьому приміщенні, вони оздоблені багатими орнаментами, такими фігуративними зображеннями і інскриптами латинською і німецькою. Dopiero w 2018 roku okazało się, że 7 scen zawartych w malowidle pochodzi z książki Emblemata Secularia z Frankfurtu nad Menem, z roku 1596. І лише в 2018 році з'ясувало się, що частина малюнків походить із книжки Emblemata Secularia, виданої 1596 році у Франкфурті на Майні. Дві pozostałe сцени pochodzą z grafik Heinricha Ulricha. Два інші графічні зображення походять, є авторством Генріха Ульріха. З Нюрнберга. Із Нюрнберга. І тут покажу по колеї, як ті графіки відповідають тому, що ми маємо на стіні. І я вам тут зараз покажу по черзі, як ці графічні зображення відповідають тому, що є на стінах. Тобто, вчасні, побачимо саму книжку. Тобто, спочатку я покажу саму книжку. Ona miała trzy wydania. Pierwsze to jest 1596. Ця книжка була пережила три видання, так? Перше видання побачилося в 1591 році. Друга 1611. Друге в 1611. І 1627. І в 1626 році третє видання. Jest egzemplarz z Hamburga. To egzemplar z Hamburga. Tutaj mamy widok taki fizyczny, jak książka wygląda i jak była zdobiona. Тут в нас власне є таке конкретне зображення, як книжка виглядала, як вона була оздоблена. A tu zestawienie poszczególnych scen. Po kolei łacińskie nazewnictwo odpowiadające temu, co się znajduje w książce. A tutaj my widzimy właśnie spiewstawienia tak, tych zobrażeń i my widzimy tak, to, co było w książce i latyńskie tu napisy. Yeah. I Demokryt i Heraklit. Demokryt i Heraklit. Filozofów. Demokryt i inny, tak, dwoje filozofów. Drzewo nonośne. Також тут дерево. Панни на дереві. Так, тут ми бачимо такі панни на дереві. Мами вагу малженську, таке приготування до завертя малженства, де крулує пінянц.
Тут також у нас є такі терези, що символізують якби підготовку до укладання шлюбу. В Лубліні нестати невіле ще заховало, але істечні переконані, що власне та сцена. В Лубліні не багато так з цього зображення збереглося, але ми переконані, що це саме ця сцена. Клепе małżeństwa, czyli o tym, jak trudno znaleźć sobie dobrego współmałżonka. Тут, власне, це укладання шлюбу, так, йдеться про те, як складно собі знайти відповідну пару. Так зване люстро глупо-мондрих, чи о тим, як то треба найперш зауважити свої вади, щоб поучати інших. Тут так зване дзеркало розумних і дурних, які свідчать про те, що треба спочатку дослідити свої вади перед тим, як повчати інших. Małpa в кризі, яка показує, є такою алегорією спроби стання ще чоловіком через małpy, через użycie людського строю, убрання. Тут теж зображена мавпа, яка вдягла фразу комір, що якби символізує таке прагнення, так, стати людиною. І сцена тріумфу мілості, яка не тільки людей звичайно, але також богів. Також маємо зображення сцени, що символізує якби тріумф кохання, яке не тільки людей долає, але і може здолати батьків богів. Дотичас були то сцени з książki Emblemata Secularia, а то будуть дві графіки Heinricha Ulricha. До цього це були власне зображення, які походили з книжки Емблемата Секулярія, а зараз я вам покажу графіки Генріха Ульріха. То є Купіден і Венус. Тут ви бачите Купідона і Венеру. А тут ова фортуна, яка крулює на склепінню поміщення. А це, власне, інскрипції, так, Венера, яка на склепінні цього приміщення зображена. Значи фортуна. Фортуна, не Венера. Відкриття. Дякую. Ще 5 хвилин. Добре. Відкриття взорів графічних дозволило на identyfikację kształtów, które wcześniej były niezbyt oczywiste dla konserwatorów. Stąd, jak widzimy na tym przykładzie, możemy domyśleć się, jak powinny wyglądać niektóre postaci i układy ich ciała. Відкриття власне цих зображень, графік, власне, відкрили те, що не було раніше очевидним для реставраторів, так, ті певні форми, і завдяки цим форми, які не були очевидними раніше, а ці зображення показують, як мали виглядати форми і позиції тіла. Опроч тих сцен знайдуються в поміщенні два такі umoralniające cytaty z Horacego. Окрім цих графічних зображень, в цьому приміщенні є дві такі цитати з Горація, моралізуючі такі цитати. Jeden mówi o tym, że cnota nie może bać się odrzucenia, na przykład w wyborach politycznych. Один говорить про те, що якби цнота, чеснота, так, не може боятися бути відкиненою, наприклад, у виборі, політичному якомусь виборі. А друга мовить о правильному захованню себе при столі бесідним. А друга говорить про правильне поводження при учті, під час цього столу з якимось святкуванням. Ponieważ Emblemata Secularia, czyli ta książka, na której wzorowano się, to nie tylko zbiór treści niezwykle charakterystycznych dla drugiej połowy XVI i XVII wieku,
ale także Stammbuch. Tu mamy informację, że to jest Stamm und Wappenbüchlein. Оскільки ця книга, з якої, яка була взірцем для створення цих графік, емблемати секулярія, була не лише якби книгою емблематичною, такою надзвичайно популярною в 16-му і 17-му столітті, і висвітлювала моральний стан тогочасного суспільства, вона була також Stammbuchом. Так, це в нас є тут зазначено, що це був такий альбом для колекціонування записів від друзів. I ponieważ pochodzi on z niemieckojęzycznego kręgu kulturowego, to wydaje się, że zleceniodawcą przeniesienia tych grafik na ściany mógł być Michael Scherer, właściwie właściciel kamienicy od 1661 roku. І оскільки ця книга походила з німецькомовного середовища, то ми можемо припускати так, що замовником цієї кам'яниці, цих оздоблень був, припрошую, може пан повтор, а Міхал Шерер, так? Міхал Шерер. Шерер, так, і це датується приблизно 1661 роком. Był ławnikiem, był wójtem sądowym, był rajcą miejskim, a okresowo także burmistrzem, stąd ważną postacią w Lublinie. Він був важливою в Любліні постаттю, він був радником, бургомістром. Będąc jednym z kupców, mógł skupiać wokół siebie środowisko największych z nich. І також, будучи купцем, він мав змогу, власне, зосереджувати, збирати навколо себе таких найбільших купців міста. Będąc członkiem patrycjatu, czyli tych najważniejszej grupy w mieście oraz władz miejskich, mógł ogniskować wokół siebie przynajmniej część z grupy osób zarządzających Lublinem. А також, будучи одним із якби патрицієв, так якби влади, так представників влади міста, він міг зосереджувати, збирати навколо себе теж міську еліту. Припомню tutaj o tym, że owa rada musiała się często spotykać w dobach prywatnych ze względu na niedostępność ratusza. Я тут також нагадаю, що міська рада мусила зустрічатися в приватних домівках з огляду на недоступність ратуші. Jako Niemiec z pochodzenia mógł być także magnesem dla lokalnej społeczności niemieckojęzycznej. Як людина німецького походження, він міг бути таким магнітом, що притягав до себе також людей з німецького середовища. Każdy z tych faktów mógł być powodem dla spotykania się w przestrzeni dzisiejszej piwnicy jakiejś części elity miasta, potrzebującej własnego pomieszczenia, wokół którego koncentrowała się jej działalność. Усі ці причини могли якби зумовлювати те, що в цьому приміщенні, в цьому підвалі під фортуною зустрічалася якась частина міської влади. Więc chociaż nadal zagadkowa, piwnica pod Fortuną odsłoniła przed nami możliwość dalszych poszukiwań w obszarze miejskiej wspólnoty, jakby to powiedziano w XVII wieku, miejskiej Rzeczpospolitej. I далі цей підвал залишається таємничим і недослідженим до кінця, але він відкриває для нас частину того міського життя, так, який часом ми називаємо міською Річчю Посполитою. А одночасно керує наше спостереження на три контексти. Jednym kontekstem to jest jedno z centrów wydawniczych nowożytnej Europy, Frankfurt am Mainem. А водночас це дозволяє нам спрямувати свій погляд на три такі важливі контексти. Перший з яким є, власне, видавничий центр, який на ті часи був Франкфурт над Майном. Другий контекст – це незвикле популярна в окресі новожитним, щоголі в XVII віку, емблематика, спосіб конструювання трещі. Другий контекст, це, власне, надзвичайно популярна в тих часах, особливо в ті часи, особливо в 17-му столітті, власне, ця емблематика і спосіб формування там змісті. Третім контекстом є, щоголіє на północ від Альп, розповсюджена традиція Stammbuchów, чи пам'ятників, становлячих цінне вспомнення лат młодзінчих.
Третім конспектом є, власне, ця традиція штамбухів, які були популярні на північ від Альпів. Це були такі альбоми, які, власне, зберігали якусь таку пам'ять з юнацьких літ. На тym slajdzie mamy sposób właśnie wykorzystania emblemata sekularia jako sztambucha z wpisem kogoś, komu właściciel powierzył tą książkę, żeby zostawił po sobie pamiątkę. На цьому слайді ви бачите, власне, приклад такого використання цієї книжки емблемата секулярія, власне, як штамбуха, коли власник її дав комусь зі своїх близьких чи друзів, так, написати йому щось на пам'ять. Niestety nie mamy tej książki, której użyto w Lublinie, żeby przenieść grafiki na ściany. Pewnie bardzo wiele by nam powiedziała. На щастя, на жаль, у нас немає цієї книжки, яку використали в Любліні, щоб перенести зображення з неї на стіни, але я думаю, вона би дуже багато могла нам розповісти. В кожному разі, już ta wiedza pozwala nam jakby na nowo opowiadać o mieszczańskim Lublinie z bardzo konkretnym dowodem stowarzyszania się mieszczan, ich wspólnego bytowania. Але попри це, навіть та інформація, яку ми володіємо, дозволяє нам аргументовано так говорити про той вимір, так, міщанського життя Любліна, про їхні зустрічі і спосіб там побутування. Bardzo dziękuję za uwagę. Дуже дякую за увагу. Вдячні за цікаве представлення теми, за нові факти, я думаю, що для нас, так, для частини аудиторії. Чи є коментарі, колеги, якісь рефлексії? Дуже дякую за цікаве. Ми будемо мати, зауважу, що наприклад... Ага, прошу перекласти. Дуже дякую за цікавий реферат і за те, то нову інформацію, яка, я сам певна, для Віру була відкриттям. Якщо будуть ще коментарі, в нас частина на підведення підсумків наприкінці нашого круглого столу. Тому, з вашого дозволу, продовжимо дискусію. Ще раз вдячні, пане Лукаш, за доповідь. І наразі надаю слово для завідувачки музею історії Луцького братства, який є відділом Волинського краєзнавчого музею, пані Олена Бірюліна. Вона представить тему «Корінна лучанка і уродженець Любліна» або «Як стати успішним в ранньомодерному Луцьку». Прошу, пані Олена, в очікуванні вашого виступу і ваші 20 хвилин. Дякую. Будь ласка. Шановне панство, коли ми говоримо про ранньомодерний Луцьк, Шановні панство, запрошуємо до прислухання презентації виступлення пані Олени Бірюліни, яка є керівничкою Музею історії братства Луцького, відділу, яка є єдиною Волинського музею краєзнавчого. Пані Олена представить виступлення під титулом «Родовита лучанка і походжений з Любліна мешканець Луцька» або «Як осягнути сукцес в новочесному Луцьку». Я спробую скоротити, скажімо, заготовлений текст. Я так розумію, що за рахунок перекладу це буде пролонговано. Тому перейду до конкретного викладу матеріалу без всяких, так би мовити, підводок. Спробую скрутити те, що приготувала для панства, також за взгляду на тлумачення консекутивне буде займувало більше часу, тому не буду якось спеціально підпроводзала, тільки перейду до меріту. Дві долі. Долі ранньомодерних лучан, одна жіноча, інша чоловіча. Дві долі успіху. Два лоси. Лос менський, лос дамський в вчасно-модерністичному Луцьку. Ждана Ладежанка, лучанка з родослівного. Міщанка Ждана Ладежанка, життя якої припадало на другу половину 16 століття, була заможною, вона успадкувала від своєї родини прибуткову справу, винокуріння, варіння пива і реалізацію.
Mieszczanka Żdana Ładyżanka, która mieszkała w Łódzku w drugiej połowie XVI wieku, była mieszczanką dość zamożną. Odziedziczyła dość dochodową sprawę swojej rodziny, czyli przygotowanie wina, ważenie piwa i handel tymi alkoholami oraz miodem pitnym. Kontynuowała tę sprawę w swoim życiu. W Łódzku mała pani mieszczanka mała nieruchomość, dwór z budynkiem i razem z człowiekiem, a oni otrzymali звільнення від оплати податків міських. Це була заслуга її чоловіка, привілей був дарований королем. Мала в Луцьку нерухомість, мала двір враз з домом і з мужем została звільнена від податків міських. Була то заслуга її мужа, але дінки тому могла не платити міських податків. Цю нерухомість вона передала своїй, ну, ймовірно, єдиній дочці, цю дочку, уже будучи вдовою, Ждана видала заміж за волинського шляхтича. Це, я вважаю, лінія успіху, ну, принаймні, сподіваюся, що це так. Pani Żdana Ładyżanka miała jedyną córkę, już kiedy została wdową, wydała ją za mąż za wołyńskiego szlachcica. Było to wczesnym sukcesem. Myślę, że to było takie małżeństwo przemyślane i z powodzeniem, tak mi się wydaje. Ale to nie jedyna linia успіху. Jest jeszcze jeden dokument pro to, jak як Ждана Ладижанка виграла суд у іншого шляхтича, у пана Ступницького, який був слугою могутнього пана Костянтина Василя Острозького. Jest to jeden z elementów sukcesu pani Żdany Ładyżanki. Drugim elementem jej sukcesu było to, jak wygrała sąd u innego szlachcica, który był służącym księcia Ostrogskiego. Отже, незважаючи на нерівність станів, пані міщанка Славетна не поступила своїми правами, отримала підтримку міської спільноти і здобулась на допомогу міського уряду, магістрату. Nie biorąc, mimo tego, że miała nierówny status społeczny z osobą, z którą się sądziła, nie ustąpiła mu, nie ustąpiła swoich praw i korzystając ze wsparcia społecznego i korzystając ze wsparcia magistratu, otrzymała wyrok po swojej stronie, dzięki czemu wzmocniła swoją pozycję. Інший герой моєї розповіді – це руський декретовий писар і королівський секретар Ян Ведерман. Інший бохатер моєї презентації – то Ян Ведерман, руський писар декретовий і секретар королівський. Він, стратегія його життєвого успіху також заслуговує на нашу увагу, оскільки це чоловік міщанського походження, який зробив блискучу кар'єру. Його стратегія життєва і стратегія осягання сукцесу життєвого również заслугує уваги, за взгляду на те, що є то міщанин, який осягнув несамовіту позицію в житті і був дуже і високо присунувся по драбині сполечній. В історичній літературі на місто народження Яна Ведермана називають місто Люблін. І справді існує документ від 1615 року, якому Ян Ведерман названий шотом з Любліна, торгівцем шкуром, отже шотландцем з походження. W literaturze historycznej wspomina się, że miejscem urodzenia pana Jana Bedermana był Lublin. Między innymi nazywano go Szotem lub Szkotem z Lublina, ponieważ z pochodzenia był Szkotem
i uprawiał handel skórami. Родину Бедерманів ми загалом знаємо з Вікторії Луцька, бо Бедермани вперше з'являються в Луцьку, тобто батько Діана Олександр, ну, швидше всього в кінці 16-го, на початку 17-го століття. Родина Бедермана з нами з Луцька, поневаж са зм'янки о його ойцу Олександру Бедерманові. W Łódzku prawdopodobnie rodzina była już w mieście w XVI-XVII wieku. W Łódzku Aleksander Bederman, batko naszego heroja, układał ślub z łódzką mieszczanką, dońkoją łódzkiego kupca i miejskiego rajcy. Ja, panowie, unikaję imion, żeby nie zagromadzować tekst. Ojciec Jana Bedermana, Aleksander, ożenił się z łódzką mieszczanką, córką kobiety, która uprawiała kupiectwo i córką kupca i rajca miejscowego. Unikam imion ze względu na to, żeby nie obciążać Państwa danymi i datami. Так само я хочу узагальнити про ось блискучий успіх родини Бедерманів, бо вже батько в Луцьку в дуже швидкому часі після появи він обіймав важливі уряди Лавника, Лендвіта і Райці в Луцькому магістраті і, ну, вочевидь передав цю здатність до успіху своєму сину. І мовляв о родині Яна Бедермана, і знову вертаюся до його ojca, ponieważ już ojciec osiągnął dość szanowaną pozycję w Łódzku, był respektowany i zajmował stanowisko ławnika, landwójta i rajcy miejskiego. Widocznie ta jego aktywność została przekazana też synowi. Є припущення, що герой розповіді Ян Бедерман навчався у Краківському університеті. І, власне, так висновується, що оця ґрунтовна освіта стає запорукою його подальшого успіху. Наприкінці 20-х років 17-го століття Ян потрапляє в орбіту впливу великого коронного канцлера Якуба Задзіга, при якому розпочинає службу писарем коронної метрики. Wracając do naszego bohatera, Jana Bedermana, przypuszcza się, że jednym ze składników jego sukcesu jest gruntowne wykształcenie. Są wzmianki o tym, że studiował na Uniwersytecie Krakowskim, dlatego wykształcenie naprawdę miał dobre i oczywiście miał konekcje. Pod koniec lat 20. XVII wieku Jan trafia do strefy wpływu wielkiego kanclerza koronnego Jakuba Zacika i przy nim zaczyna swoją pracę jako pisarz metryki koronnej. No, odże Jan Bederman володіє польською і латинськими мовами, але він ще є носій руської, давньоукраїнської мови. І відтак у 1631 році його запрошують стати писарем руської канцелярії у Варшаві. Під час добору на посаду писаря існує було змагання між Бедерманом міщанського походження і родовитими шляхтичами на цю посаду. І, ну, напевно, за протекції Якуба Зацика був обраний саме наш луцький міщанин Ян Бедерман. Oczywiste jest, że Jan Bederman znał język polski, język łaciński, to było potrzebne mu jako pisarzowi, ale jako też osoba, która badała językiem ruskim, czyli dawnym językiem ukraińskim, w 1631 został także pisarzem kancelarii ruskiej w Warszawie. O stanowisko to ubiegały się także szlachcice ze znanych dynastii i rodów, ale widocznie dzięki protekcji między innymi Jakuba Zadzika dostał to stanowisko i też dzięki swoim zdolnościom. Posada królewskiego pisarza przynosi młodemu Bedermanu znaczne materialne wygody. U Łódzku, zokrema,
він починає активно збирати і купувати якусь нерухомість, особливо вже після смерті свого батька. Ну, зокрема, у 1629 році він стає власником двох єврейських шкіл луцьких, але не надовго. В швидкому часі він відпродує заради отримання готівкових коштів. Те становіська, на яких працював, приносило йому дуже доходи, і для того, як мешканець Луцька зачина вже в 1629 року по смерті ойця головне купувати нерухомість в місті. В 1629 року застав вощителем двох шкіл єврейських, шкіл жидовських, припрашам, в Луцьку, і не затримав її надовго, одразу, практично того самого року, спшедав сполучності жидовські, щоб відзискати пеньонзи в готовці. Перелік цих фінансових транзакцій купівлі нерухомості у Яна Бедервана достатньо великий. Я його оголосити сьогодні не зможу. Хочу, ну, хоча б загально назвати, для прикладу, він отримує такі можливості. В оренді тримає відівства у Кременці і Овручі. Продає їх заради готівкових коштів. Прошу переклад. Пан Ян Бедерман направде поважно займався нерухомістю, дуже купував, дуже спшедавав, аби отримати вигоди. То становисько пісажа давало йому можливості, давало йому інформації. Не єстем в стані вимінити всіх транзакцій, які попевнив, щоб отримати зиски. З колеї вспомне тільки о тим, що, наприклад, винаймовав і пізні купував нерухомості в Кременцю чи Овручу, і в добрим, коли надходив добрий момент, спродавав ті нерухомості. Хотілося б підкреслити ще таку особливість Яна Бедермана. Він мав відмінні стосунки з ієрархами усіх конфесій, усіх церков, і з католиками, і з уніатами, і з православними, і тримав в оренді церковні маєтки. Це теж підкреслить важливу цеху Яна Бедермана. Він мав добрі релації з всіхими, з цілим духовенством, духовенством луцьким, волинським, з жидовським, з католицьким, з православним, з уніатським. І дзięki тому мог часто винаймовувати різні посідлощі о походженню релігійне. Остання прожиттєва згадка про писаря Яна припадає на 1652 рік, роком його народження гіпотетично вважається 1600 рік. Схоже, що за життя власної сім'ї Ян Бедерман не створив, але в Луцьку він мав велику родину, братів Олександра і Павла, сестру Іоанну. У кожного із його близьких родичів були свої сім'ї і були свої нащадки. Маю підкреслити, що шотландська сім'я в Луцьку у цьому другому, третьому поколіннях уже достатньо асимілювалася із місцевим людом, і помітити про їхнє походження, ну, майже неможливо за джерелами. Остання взмянка о пісажу Яну Бедерманім датує ще 1652 роком. Правдоподобне уродів ще в 1600 року. Нема жодних взмянків о тим, що створив власну родину, але мав дуже родину в Луцьку, понівеж мав двох братів Олександра і Павла і сестру Йоанну, кожен з яких мав свою родину. Ян Бедерман і його родина мали високий статус в Луцьку і шкот з Любліна дуже добре ще засимілював і зінтегрував сполучність Луцьку. Практично дуже добре ще зінтегрував з містом і з його структурою. У Любліні сімейство Бедерманів називали міщан. У документах, але в документах Луцького роду всі представники цього сімейства послідовно називаються шляхтою, панами.
Про несправжнє шляхетство королівського писаря Яна Бедермана існували підозри у Варшаві. Ну, енергійному підприємливому шотландцю вдалося таки вибудувати свою успішну кар'єру. В Любліні родина Бедерманов називана міщанами. Єднак в документах Гроду Луцького ціла родина консеквентно називана є шляхетською. Więc udawał z siebie szlachcica i o nieprawdziwym tym szlacheckim pochodzeniu królewskiego pisarza Jana były podejrzenia nawet w Warszawie. Jednak mimo to energiczny, bardzo przedsiębiorczy Szkot potrafił wybudować bardzo dobrą karierę w mieście i w Rzeczpospolitej. Pro Jana Bedermana istnieje odne jaskrawe джерельне свідчення, ну, рідкісне для луцьких міщан. Валеріан Никандра Требка у своїй знаменитій книзі «Харнів», тобто книга родів плевейських, в якій автор на початку 17 століття провадив більше 2,5 тисяч осіб, людей, які називали себе шляхтою, але були плебейського походження, описує також і Яна Бедермана, котрий пишно в оксамитах походжав, але був походженням плебейського, з Луцька, від купця, торгівця шкурами. Але став писарем королівським. Ну, така, знаєте, невичерпна, звісно, його біографічна нотатка про нього, але яскрава для промоції цієї людини. О Яні Бедермані є цікава взмянка в księдзе, яка є поświęcona акурат особам, які були походження звичайного, походили з різних міст і різних родин, не були з родин шляхетських, але удавало їм ще осягнути високу позицію в społeczeństwie і часто удавали за себе шляхтицю. Ян Бедерман був описаний як особа, яка була найперв звичайним хендлажем скур з Луцька, пізніше потрапила з колеї стати писарем королевським. I już chodziła po mieście i zawsze była postrzegana jako osoba o bardzo wysokiej pozycji, dzięki między innymi jego wyglądowi zewnętrznego, aksamitnym szatom i innym atrybutom. Więc nie jest to może wyczerpująca wzmianka, która charakteryzuje jego życie, ale bardzo barwnie i wyraźnie ilustruje, jak osiągnął свою позицію життєву. Історія двох успішних луцьких героїв – це тільки краплина із наших уявлень про ранньомодерний Луцьк, про лучан цього часу. Але навіть вона здатна продемонструвати нам, по-перше, наскільки багатогранною і мультикультурною була спільнота магдебурзького Луцька. Ну і я сподіваюся, що ми у Луцьку, зокрема, будемо продовжувати подібні дослідження. Historia dwóch bohaterów, dwóch postaci z Łódzka, które osiągnęły sukces w mieście, które osiągnęły sukces dla swoich rodzin, to tylko mała część szerokiej i wielobarwnego obrazu z życia wczesnomodernistycznego, modernistycznej społeczności miejskiej. Ta historia nie jest do końca znana, ale obecne źródła pozwalają tylko częściowo poznać szczegóły. Mimo to myślę, że ta historia może zainspirować dalsze badania, żebyśmy lepiej rozumieli, czym żył Łódzk, jak się rozwijał i jak wyglądało jego życie codzienne. Вдячні, пані Олена, за ваш виступ і за вашу жертовну працю на теренах нашого міста. Скільки ви докладаєте зусиль, часу, здоров'я, нервів, тобто, і тому подальше вам натхнення. Колеги, чи є можливість задати запитання? Є час на це?
Pani Oleno, dziękuję za prezentację, dziękuję za całą pracę i badania, które Pani wykonuje i za wszystko, co Pani robi dla promocji naszego miasta i dla badania jego historii. I czy Państwo mają jakieś pytania do Pani Oleny? Tak, dobre. Подяка, пані Олена. У нас тут ротація в президії, так, і мусимо налаштуватися для того, щоб був добрий звук для тих, хто зараз слухає нас онлайн. Я запрошую до слова і зараз налаштовуємо презентацію пані Оксані Штанько, яка буде мати виступ, який називається «Урядник, кликун, могоричник, представники Луцького міщанства 17 століття». Тобто це такий зріз луцької історії, так? Луцькі персонажі міської історії. Пані Оксана є дослідницею, докторкою наук, а також першою заступницею директора комунального підприємства «Центр розвитку туризму Луцької міської ради». Chcę zaprosić do głosu panią Oksanę Sztańko, która wygłosi kolejną prezentację pod tytułem Urzędnik, klikun i mogorycznik, czyli przedstawiciele mieszkańca łódzkiego w XVII wieku. Będzie to taki całokształt tego, czym żyło miasto w tym okresie. Pani Oksana jest doktorką historii i zastępczynią dyrektora przedsiębiorstwa komunalnego Centrum Rozwoju Turystyki. Вітаю всіх. Дякую найперше Збройним силам України за можливість бути тут і якусь часточку своїх знань передати, по-перше, нашому молодому поколінню, студентству, по-друге, внести свою лепту у розвиток туристичної культурної інфраструктури Луцька. Насправді моя доповідь буде логічним продовженням того, що щойно виголошувала вельмишановна пані Олена Пірюліна. Chcę podziękować w pierwszej kolejności Siłom Zbrojnym Ukrainy, ponieważ to dzięki nim mamy możliwość tutaj przedstawiania naszych wykładów, to dzięki nim cieszę się, że mogę dołączyć do poznawania historii, do jej promowania, do edukowania młodszego pokolenia, ponieważ tutaj na sali są z nami też studenci, historycy, którzy poznają historię naszego miasta i naszego kraju. To wszystko dzięki temu, że nasz kraj jest broniony przez naszych żołnierzy. I moja prezentacja zasadniczo będzie kontynuacją tego, co zaczęła przedstawić pani Olena, którą bardzo szanuję i której dziękuję też za jej pracę, więc przejdę do właściwej treści. Отже, ми сьогодні продовжуємо говорити про Луцьк-Магдебурський, місто, яке наприкінці 15 століття від великого князя Олександра Казимировича з роду Ягеллонів отримало право на Магдебургію. Те, як воно розвивалося, як воно асимілювалося, це окрема історія, а ми поговоримо про людей-винників цієї історії. На жаль, можливо, на щастя, бо відкриття ще перед нами, Луцьку пощастило із іконографією дещо менше, аніж Любліну, бо те, як виглядала наша ринкова площа, можемо черпати з історичних документів, а так само завдяки творчості художників, зокрема, у 2017 році в Луцьку реалізовувався ще один проект від Ради Європи. Це швидко, я розумію, перепрошую. Так, Луцьк був хоче зачати свою історію від того, що Луцьк був містом, яке в 15 віку отримало право міське від Олександра Казиміровича Ягелли, і однак не хоче затримуватися на великих видаженнях, які були в тих часах, тільки на тим, як виглядало місто і як то місто власне функціонувало, як в ньому функціонували різні люди. І мисля, що Луцьк мав певне щастя, понівеж не маємо захованого плацу ринкового, але маємо дуже матеріалів і документів, і візуальних матеріалів, які образують, як той ринок виглядав. У 2017 році під гідою Європейського Союзу в місті реалізовувався ще один проект, метою якого було принаймні схематично відновити, як могла виглядати, якою могла бути площа ринок у Луцьку. Нам у цьому допоміг місцевий талановитий художник Олександр Дишко. І зараз на зображенні ви бачите зображення площі ринок, якою вона могла бути упродовж 16-18 століття.
W roku 2014 był realizowany jeszcze jeden projekt ze środków europejskich, był sponsorowany przez Radę Europy, z tego co pamiętam, i w tym projekcie między innymi zajmowaliśmy się tym, że próbowaliśmy odtworzyć wygląd rynku łódzkiego i pracę tę i tę grafikę wykonał artysta z Łódzka Aleksander Dyszko i ten obraz ilustruje akurat ulice wokół rynku i właściwie sam rynek pośrodku. І сьогодні мова йтиме про людей, які надзвичайно часто бували у ринку як в осерді міського простору, міського магдебурзького простору. Своїми героями, з тодішньою керівницею проєкту Оленою Семенюк, яка так само нам сьогодні допомагала у перекладі, ми обрали трьох не дуже знаних, проте, на нашу думку, цікавих персонажів. I chcę zatrzymać się na losach trzech osób, które często bywały na rynku i często miały sprawy na tym rynku miasta magdeburskiego. Razem z kierowniczką projektu wybraliśmy trzy osoby, które były dość reprezentatywne i o których można było znaleźć informacje i funkcjonowały akurat w XVII wieku w Łódzku. Фрагментарні джерела з питомо міської історії Луцька, зосереджені у Центральному державному історичному архіві України у Києві. Це фонд 23-й Луцький городовий магістрат. І на період, про який говоримо сьогодні, випадає лише одна книга. Луцька міська або Вітівсько-Лавнича книга за 1638-40 роки. W dokumenty, które dotyczą Łódzka i które dotyczą okresu, który nas interesuje, są przechowywane w Centralnym Państwowym Archiwum Ukraińskim w księdze numer 23, czyli tylko jedna księga. I podstawowy dokument dotyczy akurat posiedzeń ławy, czyli sądu miejskiego. Одним із героїв того часу, персонажів, яскравих персонажів, які надзвичайно часто трапляються на вже пожовтлих від часу аркушах книги, є Ян Гефнер. Jedną z ważnych postaci, która funkcjonowała w tym okresie i często też jest ukazywany na różnych ilustracjach, jest pan Jan Hefner. Доволі цікава, одіозна персона. Одіозна з огляду на те, що до міських актів, так само як і замкових, а пізніше Гродських, вносилися радше справи, які викликали певне обурення в соціумі, ті справи, які мали спірний або ж такий характер, який набував кримінального певного значення і статусу. Тому про Яна Гепнера знаємо з загального засягу тих справ, у яких він фігурував, знаємо якісь його деталі життєпису щоденного, побутового, сімейного, але більше знаємо його як представника міського уряду, а також аптекаря, а зрештою і доктора медицини. Ponieważ Jan Hepner był postacią dość ważną i kontrowersyjną, być może jest to związane z tymi materiałami, które przedstawiają jego losy, ponieważ są to materiały głównie rozpatrywane przez ławę miejską, przez sąd, a wiadomo, że trafiały tam przeważnie sprawy, które miały charakter kontrowersyjny, dotyczyły jakichś przekrętów, jakichś innych takich niecodziennych wydarzeń w mieście, dlatego trochę mniej znane jest nam jego życie codzienne, życie rodziny, o których my mimo wszystko mamy pewne wiadomości. Z kolei lepiej nam jest znana jego praca jako ławnika, praca w urzędzie miasta i także jako aptekarza. Від 1630-х років, принаймні, він згадується як міський урядник, так само пройшов абсолютно всі щаблі міської влади, був і плавником, і лендвітом, а на такому найурочистішому заході міської історії, яка відбувалася кожного року 12 січня, маю на увазі елекцію, тобто обрання міського уряду, він з волі тодішнього дідичного віта Андрія Загоровського був призначений одним із прайців. Jan Hepner od lat 30. jest wspominany jako osoba funkcjonująca w układzie miasta. Na początku był ławnikiem, później został landwójtem i 12 stycznia na corocznym wydarzeniu na elekcji, na którym wybierano miejskich rajców i urząd miasta, został rajcą miejskim i do śmierci jest wspominany jako starszy rajca.
Найімовірніше, німець за походженням, був одружений з місцевою мешканкою Катериною Запачкою. Знову ж таки, імовірно, бо ті крупинки документів не дають нам можливості стверджувати 100%. Розумієте, що говоримо про події майже 500-літньої, 400-літньої давності. Катериною Запачкою вона теж походила із інтелігентного роду Адама Запачкого, так само доктора медицини і філософії, тобто шукав собі по статусу і, очевидно, по знаннях рівну партію. Ян Хапнер був німцем з походження і оженівся з вудським мешканком з інтелігентної родини, з Катериною Запачкою. Вона również походила з родини, яка була приближена до Яна Хапнера, принаймні до його заінтересувань. Адам Запачкий, отець Катерини Запачкій, був доктором філософії, доктором і також фармацевтом, również управляв штуки аптекарською. Він шукав собі і конекції, і шукав особи, яка відочно буде ділила з ним інтереси життєві. То все са takie prawdopodobne dane, ponieważ wiadomo, że rozmawiamy o kilkusetletnim okresie i nie wszystkie dane się zachowały, możemy się o niektórych tylko domyślać. Знаємо про як мінімум трьох дітей у шлюбі, і донька Іоанна, до слова, була родичкою тих панів Бендерманів, вже в заміжжі невісткою, про яких розказувала Олена Андріївна. Пані Олена, тому я кажу, що наші розповіді взаємопов'язані є таким своєрідним одним сюжетом із життя того ж міста, того ж часу. Ян Хепнер мав трьох дітей, одна з його córek, Йоанна, належала вже пізніше до родини Бендерманів, о якій вспоминала пані Олена, тому мовлю, що наша історія і наша презентація ще переплітаються, ponieważ dotyczą того самого окресу життя міста. На зображенні можете бачити аркуш тої самої міської книги, про яку я вже зауважувала. Єдине, це її одна із частин, так звані чорні книги або чорні записи, де йшлося про допити, екзекуції, покарання винних у тих справах, з якими позивалися до міського уряду магістрату. На слайді бачите панство одну з сторон księgi, о której wspominałam, księgi miejskiej z XVII wieku z Łódzka. Jest to część księgi, która się nazywa Czarna Księga i zawiera protokoły i materiały z przesłuchań, z kar, które były wynoszone w Łódzku ze względu na te lub inne sprawy, które były rozpatrywane przez sąd miejski. Насправді, завдяки саме цій чорній книзі, не тільки чорній книзі, а загалом запис сам із міської книги, можемо відтворити зовнішній вигляд Яна Гепнера, бо це важливо для того, аби удостовірити вигляд наших персонажів. Так, в одному із актів вказано, що Ян Гепнер носив білу високу кучму, лазуровий доломан, чоботи і шкіри, а так само при поясі мав короткий ніж, короткий меч корт. Тобто така картина нам вповні дозволяє відтворити принаймні його зовнішній вигляд у тому часі, про який ми говоримо. Między innymi z tej księgi, z księgi miejskiej, dowiadujemy się, jak wyglądał Jan Hepner. Jest to dla nas ważne, ponieważ możemy sobie zobrazować tę postać. Między innymi wspomina się, że nosił białą, pyszną kuczmę, czyli wysoką czapkę, wysoki ubiór na głowę. Nosił na pasu krótki, ale potężny nóż, nosił skórzane buty i był generalnie ubrany dość pokaźnie. Co przedstawia nam też w jakiś sposób jego postać. Стосовно того, наскільки успішним аптекарем він був, є свідчення за той же 1640 рік, коли до нього за зіллям розмаїтим приїхали слуги Червонокрочської старостини Марини Данилевичової. Пізніше розігралася справа по суперечності, бо нібито він недоважив, нібито дав такі зілля, які не допомогли їй у тій хворобі, з якою вона скаржилася, і на яку сподівалася отримати достойне лікування, але Червоногрод – це околиці сучасного села Нирків Тернопільської області, найбільший край Подільського воєводства, тобто бачимо, який засяг простору долали люди, аби отримати ліки саме Яна Гепнера. Напевно, це теж може бути ознакою того успіху, про який казала Олена.
O sukcesie Jana Hepnera mogą przemawiać sprawy, które były poruszane w księgach miejskich i które dotyczyły jego działalności. Jako aptekarz sprzedawał między innymi zioła czerwonochrodzkiej starościnie, która przysyłała kupców do niego, żeby zakupić jakieś zioła, które miały jej pomóc w jakimś schorzeniu. Później toczyła się sprawa w związku z tym, że albo udzielił jej za mało, czyli nie doważył czegoś tam, albo dał takie zioła, które jej nie pomogły. W każdym razie ze względu na to, że Czerwonogród jest na terenie obecnego obwodu tarnopolskiego, czyli jest na obrzeżach ówczesnego obwodu wołyńskiego, można sądzić o tym, że ta działalność Jana Hepnera była bardzo szeroko zakrojona. Ну і попри свій офіційний характер, актові книги доносять до нас певні такі елементи життєвих сцен, бо коли Гепнера звинувачували у неправомірних діях, чи в тому, що він щось у когось відібрав, або в стані алкогольного сп'яніння робив щось нечемне і нечесне, він відповідав фразою: «Чоловіче, як довідаєшся, що тобі не належить, то згинеш марно». І це справді фраза, яка зафіксована у актових документах, тобто можемо її вірити. I mimo tego, że te księgi mają częściowo charakter taki oficjalny, urzędowy, zawierają też sceny z życia, a przynajmniej takie sceny możemy sobie zmalować w naszym wyobrażeniu, kiedy czytamy te akta. Między innymi, kiedy była opisywana w tych dokumentach sprawa dotycząca jakiegoś drobnego oszustwa albo jakiegoś pobicia, z udziałem Jana Hepnera, on powiedział coś takiego: jak mężczyzno, jak się dowiesz to, czego nie masz wiedzieć, to zginiesz na marno. Czyli możemy sobie wyobrazić, jakie dialogi się tam toczyły, jak wyglądała codzienna komunikacja i jaką osobą był Jan Hepner. Наперед перепрошую перед пані перекладачкою, але наступна фраза, яку виголошував Гепнер, ще її цитую, і все, переходимо до наступних героїв. «Злий чоловіче, злодію, зраднику кати, старий пес з бородою сивою, аби ж бо ти рідного батька не побачив». Jeszcze jedno powiedzenie, które chciałabym zacytować z wypowiedzi Jana Hepnera, to zły... Można popередній слайд, будь ласка. Так, перепрошую. Zły człowiecze, złodzieju, zdrajco, kacie, stary psie o siwej brodzie, obyś nie zobaczył nigdy ojca swojego. Takim ciekawym, tym, co nietradycyjno, хороший i pozytywny, prawda, jak my zwykle багато debaczyli, był Jan Hepner. Jasno, że w niego były świetne strony, ale po nich aktowi knihy mówczać, bo taka wже їхня specyfika. Jan Hepner zakończył swój życiowy szlach u czasie wyzwolnej wojny pod prowadą Богдана Хмельницького, передавши свою сім'ю на опіку місцевому князю Адаму Олександру Сангушку, що теж може свідчити про такі соціальні контакти в середовищі тогочасного міського мучка. Ну, якось так. Mimo tego, że być może z księg miejskich rysuje się taka nieco czarna postać, oczywiście Jan Hepner miał też swoje dobre strony. Te cytaty i te sytuacje, w których pojawia się Jan Hepner, wynikają z samego charakteru tych ksiąg. One dotyczą przede wszystkim takich spraw, które mają charakter kontrowersyjny. Z kolei, co dotyczy już zakończenia życia Jana Hepnera i tak, jak się potoczyły losy jego rodziny, kiedy Jan Hepner zmarł, zostawił swoją rodzinę pod opieką księcia Sanguszki, co świadczy też o konekcjach, które miał w ówczesnym społeczeństwu i o statusie, który miała jego rodzina. Ну і оскільки залишається мало часу, то дуже коротко і схематично про ще двох персонажів, які були обрані для реалізації в проєкті. Один з них – Клипун, який насправді сьогодні є знаковим для міста, бо це своєрідна картина відтворення і даності традицій, бо Клипун справді був у Луцьку. До речі, вони були як замкові, так і міські, оскільки замковий у нас є живий, це Андрій Єдинак, якого всі добре знають, та який на вежі, лісній вежі Луцького замку щодень у туристичний сезон сурмить ту пісню, яка є знаковою для Волині, то ми обрали для гри Клипуна міського або міського слугу Опанаса Патковича. I ponieważ już kończy się mój czas, chciałbym bardzo szybko przedstawić dwie pozostałe postacie, które wybraliśmy i do opisu, i do przedstawienia w aplikacji, którą przygotowujemy dla naszej ścieżki turystycznej. Jest to przede wszystkim postać Klykuna, czyli wartowniczego miejskiego, który
obwoływał miasto, który informował, opowieszczał o, obwieszczał o zagrożeniach, które istnieją w mieście albo o wiadomościach, które w mieście wynikały. Wiemy, że w różnych miastach były takie osoby. W Łódzku był klykun zamkowy, obecnie zastępuje go pan Andrii Jedynak. I kto był w Łódzku, ten wie, że codziennie, a przynajmniej w okresie turystycznym, w sezonie turystycznym, trąbi z wieży zamkowej melodia, która jest bardzo symboliczna dla naszego miasta i dla naszego regionu. Z kolei był też klykun miński, który wykonywał nieco inne funkcje i chcę przedstawić jednego z takich miejskich klykunów, Opanasa Padkowicza. Opanas Padkowicz tak samo fiksuje u aktów i knizy za ten sam period. Виконував свої обов'язки доволі добре. Знаємо, що неодноразово відсилався до інших юридик, тобто територій і людей, які не були підвладні магістрату, за що неодноразово страждав, бо така певна культура насильства, якщо так можна висловитися, таким певним оксюмороном, але так і було, присутня у Луцьку в тому часі, про який йдеться. І був абсолютно типовим представником з такого середньозаможного міщанства, щороку отримував гонорар на кожухи чоботи, мав тріщалку, мав сурму, мав прилбицю, тобто шолом, мав панцир, тобто кольчугу. І знаємо про неодноразове виконання ним своїх функцій і обов'язків, як на площі ринок, так і по кутах або на рогах ринкової площі, коли він мусив оголошувати про якісь магістратські розпорядження, королівські вердикти і декрети, а так само саме йому належало оголошувати баніції, тобто акти про виганяння з-під уруди міського права певних людей, які перед тим до того міського права належали. І ten łódzki klikon Opana Spadkowicz dość dobrze pełnił swoje funkcje, za co był często wysyłany do innych jurysdykcji, za co niestety często mu się dostawało, bo panowała w ówczesnym Łódzku i nie tylko taka, że tak powiem, kultura przemocy i przepraszam od razu za to powiedzenie, ale jednak była to prawda i można było dostać po prostu za coś zupełnie nieważnego. Generalnie Opana Spadkowicz należał do średnio zamożnych mieszkańców Łódzka. Za swoją pracę na stanowisku klikuna dostawał wynagrodzenie, którego wystarczało mu zapewne na coroczną wymianę kożucha, butów, miał pancerz między innymi i hełm. I wiemy, że dość często wykonywał swoje obowiązki na placu rynkowym, albo pośrodku placu, albo na rogach tego placu i generalnie jego funkcje polegały na obwieszczaniu społeczności miejskich o różnych zarządzeniach, które funkcjonowały w mieście, o decyzjach, uchwałach magistratu, werdyktach królewskich i także ogłaszał banicje, czyli decyzje, które zakazywały albo wyprowadzały spod jurysdykcji miasta pewne osoby, które wcześniej do miasta należały, czyli takie osoby były, że tak powiem, wygnańcami. Ну і третій герой, про якого мені пощастило дослідити, написати, я думаю, що ми сьогодні просто озвучимо його ім'я, це був Кирило Клапший, це був міщанин Могоричник. Що це за уряд, яка його роль, і чи насправді вона так курйозно виглядала, як звучить, побачимо у тій брошурі, яка невдовзі з'явиться на світі, можливо, вже з'явилася. А я дуже дякую за можливість бути тут і виголосити свою доповідь. Дуже сподіваюся, що вам було це відкрито цікаво. І тільки вспомню і захенце панство до прочитання тієї брошури, яка ще укаже або вже ще указала. Він вспомню третю свою постать, що Кирило Клапшич, który był miejskim magarycznikiem, czy jego stanowisko było takie proste i takie zabawne, jak brzmi, to zobaczą Państwo zapewne już z tej publikacji, bo jestem bardzo zadowolona i cieszę się, że mogłam dołączyć do badania tych postaci, że mogłam poznać ich losy lepiej i dziękuję Państwu za uwagę. Вдячна, пані Оксана, за і дослідницьку вашу роботу, і за популяризацію велику. Чи має хто, колеги, запитання, коментарі? Прошу, пані Олена Бірюліна, ваше слово. Дякую пані Оксані за працю бадавчу, за працю промоційну. І бачу, що маємо панство питання. Запрошую пані Олену Бірюліну. Дякую, пані Оксані. У мене запитання
може, доповнення інформації якраз про того чоловіка, якому найменше дісталося уваги, це Кирило Клавша. Я так розумію, що він родовий долучанин, тому що Клавш згадується ще від середини 16 століття. Ми маємо ну, мало не 100 років одну родину, яку можемо вивчати. І є гарний приклад в житті того ж Могоричника Кирили Клавши, коли він дарує два своїх двори Луцькому братству православному. І в цьому документі звучить один момент цікавий про Кирила. Про те, що він був тривалий час відсутній в Луцьку. І коли він повернувся, і коли його маєтність була зайнята на передмісті вже іншими людьми, ну він її майже втратив, він повертав її через суд. Мене от чесно переклад, чи повністю сформулювати? Та я сформулюю повністю, бо перекладати не обов'язково весь текст, а можливо якийсь там зміст, скажімо так. Мене цікавило, от оця тривала відсутність. Мені чомусь видало, що може він був на якійсь службі. Якщо є така можливість, якщо є у вас така інформація. Дозвольте, я перекладу спочатку, перед тим, як дасте відповідь. Хотіла б трохи узупевнити і підпитати, але моє питання буде дотичило акурат тієї постаті, яку пані представила найменшим, з генеральним тільки подала ім'я. Але нам тим постать, що Кирило Клавшець, луцький магаричник, є стородовітий мешканець Луцька. Його родина є споминана в книгах ще в 16 віку, чи є стородина, ктори лоси можемо следити щонайменно на пристрені 100 лат до важне перед Кирилем Клавшицем. І є то приклад Могоричника, який, бить може, не був до кінця типовий, понівеж є змянка в актах міських, що запрезентував два двори братству Луцькому, православної організації, яка функціонувала на терені міста. І є теж змянка в книгах сондових, що не був обецний в Луцьку через якийсь двушший окрес. З того, що відомо з ксьонг міських, точився сонд о його посідлощі, які заяли інші особи за час його необіцності, чи через довший окрес десь був. І мені акурат цей окрес його життя зацікавив, бо застанавливався, чи не був на якійсь службі, бить може військовий, чи пані бачила цей окрес. Дякую за питання. Наразі я не готова відповісти. Теж знаю, що у 1637 році двоє лавників із магістрату вводили його у ще одну маєтність з Луцьку. Так, але де він був, ну поки мені невідомо. Сподіваюся, що... Ну це цікаво, тому що він не бути десь, як може, за два десятки років в рідному місті виконував якісь функції, це може бути ще заводом. Це надзвичайно цікаво, коли ми досліджуємо, власне, місто, ранньомодерне місто. Але знаю, що повернувшись, він так само згадується як власник великого броварного котла. Тобто він так само займався пивоварінням, імовірно, на той... Так. Шинкування було його справою вже як людина, яка повернулася до Луцька. В нестати не єстам в стані відповідати шагулово на то питання. Сон змянки, що не було го в місті около 20 лет, і в 1637 року лавніці уділили йому іннего поміщення в місті, але речовіще є то застановляюся, що якщо через 20 лет не був в своєму родимом місці і вручив, які функції певні був час, де втеди був і чим ще займовав. Відомо є, що по повроті до Луцька є споминаний як вищичель бровара і до кінця життя правдоподобно вже управив пивоварство. Дякую. Дякуємо, пані. Я оголошу наш подальший план роботи. Ми маємо заплановану перерву. Після перерви прошу 15 хвилин, так? Тобто ми сюди повертаємося в 13:35. Також ну, попрошу в другій частині, вона буде складатися з таких двох виступів. Доктора Романа Жвіжховське, так, буде мати перший виступ, і також Вікторія Мазур. І далі ми будемо підводити підсумки, обмінюватися думками, так що запрошую на перерву на каву,
і повертаємося о 13:35 в Zoom, так і до роботи. Дякую за другу частину нашої праці. До зустрічі. Dziękuję Państwu. Ja chcę ogłosić kolejny tak plan naszego działania. Teraz ogłaszam w tej chwili przerwę 15-minutową. Wracamy tutaj na to posiedzenie o 13:35 i wtedy usłyszymy jeszcze dwa wystąpienia. Jeden z nich to doktora Romana Zwierzchowskiego i pani Wiktorii Mazur. Zygmunta III Wazy. Natomiast jezuicki kolegium razem z jezuickim kostelem były pobudowani na przekońcu XVI stulecia, przybliżnie w czasie prawienia króla Stefana Batoria i Zygmunta Wazy. Niestety wszystkie te obiekty uległy w późniejszym okresie, głównie w XIX wieku, albo dalekim przekształceniom, przebudowom, albo wręcz zniszczeniu. Dotyczy to zarówno Zamku Królewskiego, który praktycznie przestał istnieć, z niego zachowały się tylko dwa obiekty, dość istotne, ale jednak tylko dwa obiekty, mianowicie wieża zwana donżonem oraz kaplica zamkowa. Pozostałe zabudowania są to zabudowania przeznaczone już bezpośrednio na więzienie rządowe, właśnie wzniesione w latach 20. XIX wieku. На жаль, всі ці об'єкти були або значною мірою перебудовані в 19 столітті, або взагалі знищені. Так, наприклад, з Люблінського замку залишилося тільки два об'єкти, які є суттєвими, але всього їх лишилося два. Це замкова вежа, яку називають донжоном, і каплиця. І, власне, решта – це в'язниця, там залишилася в'язниця, яка була побудована в 20-х роках 19-го століття. Kolegium jezuitów zostało praktycznie rozebrane po pożarze w 1802 roku. W związku z tym z tego całego zespołu zachowały się tylko fragmenty, część północna oraz sam kościół. Єзуїтський костел, на жаль, був розібраний після пожежі, яка сталася 1802 року, і від цього комплексу залишилася теж незначна північна частина і сам костел. Брама Гродська została również całkowicie przebudowana pod koniec wieku XVIII, przepraszam. Гродська брама також була повністю перебудована під кінець XVIII століття. Dlatego to, co Państwu pokażę, to będą przede wszystkim rekonstrukcje przeze mnie tam swego czasu przygotowywane w celu jakby unaocznienia tego, jak mogły wyglądać te obiekty. Niestety materiał ikonograficzny jest bardzo skromny, dlatego są one właśnie w dużej mierze hipotetyczne. Тому те, що я вам зараз покажу, це реконструкції, які я свого часу підготував для того, щоб унаочнити, як ці об'єкти могли виглядати в минулому. Але, на жаль, власне, ці іконографічні зображення, так, вони є досить скромними. То є мапа, właściwie przerys mapy austriackiej, руїн замку з кінця XVIII віку. Це, власне, перемальована так австрійська карта, яка представляє, власне, руїни замку наприкінці XVIII століття. Оригінал за хвилю Państwu покаже, як виглядав цей планік. Натомість є він істотний, бо на нім зостали нанесені через badaczkę panią Jadwigę Teodorowicz-Repińską poszczególne fazy według niej oczywiście, bo z których widać, że było tych faz kilka.
Зараз я вам покажу оригінал цієї карти, але цей малюнок дуже суттєвий тим, що власне на ньому нанесено, власне, дослідниця пані Ядвіга Федорова-Черепінська. Так нанесла якби чергові фази, так, існування цього об'єкту. No, najbardziej wątpliwą tutaj sprawą jest przebieg tutaj tego muru, który miałby być murem XIV-wiecznym. Wydaje się, że jednak tutaj w okresie budowy gotyckiego zamku pojawiły się już tutaj zabudowania mieszkalne w części tej zachodniej, właśnie tutaj zaznaczonej na zielono, jako część XVI-wieczna, przynajmniej część parterowa jest niewątpliwie jeszcze gotycka. Тут суттєвим є оцей фрагменту стіни муру 14 століття, який показує, власне, ще цю готичну забудову, в якій вже були якби помешкання і житлові власне помешкання, які в цій західній частині так датуються власне 16 століттям. Так виглядав замок на початку віку 17-го. Так, так, прошу. Так, замок виглядав на початку 17 століття. To jest rycina z dzieła Brauna, Jerzego Brauna, wydana z 1618 roku, powstała w takim razie przed 1618 rokiem. Це, власне, графіка Єжи Брауна, яка була видана... Графіка Холенберга, але з діла, походжуюча з діла Брауна. Це графіка Холенберга, яка, власне, Хогенберга, так, яка, власне, джерелом для якої є робота Брауна. І це було випущено так 1618 року, а значить, що сама будівля була існувала раніше. Недовго, стосунково недовго później замок został zniszczony przez Шведів. Невдовзі після цього замок був знищений шведами. Zdjęcie obok pokazuje, pochodzi z XVIII wieku i przedstawia już właściwie ruiny zamku w okresie mniej więcej pierwszej ćwierci wieku XVIII. Наступне фото, власне, показує, власне, вже практично руїни замку і відображають так період першої чверті 18 століття. А так виглядав замок на початку віку 19-го, чи мій вінцей втеди, коли виконано план того замку, який попередньо, одрис, якого панство показували. А так, замок виглядав на початку 19 століття, тобто тоді, коли було створено, власне, цей малюнок, цю карту, яку я вам щойно показував. А то є, власне, оригінал того плану. А це, власне, австріяцького. А це, власне, оригінал цієї австрійської карти. Відать заховане, тільки ніктори елементи, більшість є окреслена як руїна. Тут збережені лише окремі елементи, а більшість ми бачимо тут зображені як руїни. Тут є п'єнтро, як вища кондигнація, указана власне на другім плані, долучений до того першого. А це тут показане на цьому плані зображений другий поверх, другий рівень, який є доповненням до цього першого. Tu natomiast mamy rysunki dotyczące wieży donżona, czyli najstarszej części, murowanej części zamku, pochodzącej prawdopodobnie z pierwszej połowy XIII wieku. А на цих зображеннях ми бачимо, власне, вежу, яку називають донжоном, яка, ймовірно, яка є найстарішою частиною замку і, ймовірно, походить з першої половини XIII століття. Donżon stał się swego rodzaju elementem spornym, oczywiście sporu naukowego, bowiem nie jest znana dokładna data powstania tego obiektu, a jednocześnie wiadomo, że
Lublin w tym czasie był, przechodził z rąk do rąk, to znaczy często były to, należał do księstwa, do Małopolski, jednakże będąc frontową, a właściwie pograniczną twierdzą, bywał atakowany zarówno przez Tatarów, jak i przez wojska ruskie, między innymi przez Daniela Halickiego, któremu niektórzy badacze przypisują wręcz budowę tej właśnie, przynajmniej tej dolnej części tej wieży. Власне, ця вежа, цей донжон став предметом наукових дискусій, тому що невідомо, коли точно він був збудований. Точна дата його виникнення невідома, але відомо, що в той період, власне, Люблін переходив з рук у руки, і він був, власне, сам замок був такою фронтовою чи радше пограничною фортецею. Відомо, що вона Люблін так належав до Малопольщі, але він був багаторазово атакований татарами чи руськими військами. Ми знаємо, що його теж атакував Данило Галицький, якому, зокрема, приписують теж побудову цієї вежі, а принаймні нижньої її частини. Найчастіше приймало ще однак, що повстав він за часів Болеслава Встидливого, księcia Małopolskiego. Хоча найчастіше, власне, приймається позиція, що вона була побудована за часів Болеслава Сором'язливого, так, в ті часи. Вежа отачали втеди ще вали ziemno drewniane. Тоді вежу оточували дерев'яно-земляні вали? Другим ważnym obiektem na terenie zamku jest właśnie kaplica zamkowa. Drugim ważnym obiektem na terytorii zamku była właśnie zamkowa kaplica, której data budowy też do końca nie jest określona. Дату побудови якої теж до кінця не встановили. З поводу того, власне, що є двупінтрова, що має частину дольну і костюм властивий, сугеровано навіть, що повставала в двох етапах. Власне, через те, що вона складається з двох теж рівнів, що вона має цю нижню частину і, власне, сам костел на верхньому рівні, то є припущення, що вона теж була побудована в два етапи. Приймує ще найчастіше, однак, що повстала за часів Казимира Великого, чи вовчас, коли замок лубельський został przekształcony w pełnoprawny zamek murowany właśnie przez tego władcę. Але найчастіше науковці сходяться на тому, що вона була побудована за часів Казимира Великого, власне, коли цей сам замок, увесь замок не був мурованого вигляду. No, характеристичним елементом właśnie tej архітектури є то, що нава jest oparta na jednym środkowym filarze. Charakternym elementem konstrukcji kaplicy jest też, że nawa właśnie spierается na tej centralnej, tak, opierną konstrukcję. Kończono go prawdopodobnie już w czasach Władysława Jagieły. Najmowierniejsze tak zawarszenia budownictwa odbywało się już w czasy Władysława Jagiella. W 1418 roku zakończono dekorację malarską w stylu właśnie ruskim. Власне, зображення були закінчені власне в руському стилі. Тобто бізантійсько-руським, це так все описано. Тобто так ми це визначаємо як візантійсько-руський стиль.
Пане докторе, попрошу пам'ятати, що 5 хвилин ще регламент. Дякую вам. Пане докторе, прошу пам'ятати, що мав пан ще 5 хвилин. No to mam bardzo niedużo w takim razie. To duże, duże mało. Zamek, to jest na dole jest właśnie rekonstrukcja zamku mniej więcej z pierwszej połowy XVII wieku. Na niżnym zobrażeniu wy bacie rekonstrukcję tego zamku, tak jak on wyglądał przybliżnie w pierwszej połowie XVII stulecia. No zestawiony, przepraszam za... Перепрошую, слайди. Zestawione ze znanym już Państwu przedstawieniem Hogenberga. Tego zamku mniej więcej z tej samej strony. Тут ви можете це порівняти з цим зображенням Hogenberga, який я вже вам показував, так і це приблизно з того ж самого боку замок зображений. А то są rysunki wstępne, które posłużyły właśnie do tej rekonstrukcji. А це такі попередні так малюнки, окреслення, так, які стали основою для реконструкції. Tu natomiast są widoki dziedzińca. Jeden w kierunku kaplicy, drugi w kierunku skrzydła zachodniego. Ze schodami i z renesansowymi krużgankami. Takie, jakie mniej więcej domyślamy się, że takie mogły być właśnie w tym zamku. Власне, а це реконструкція подвір'я замку, один вид на каплицю, а інший, власне, на західне крило замку з такими ренесансними подвір'ям, так як ми можемо собі здогадуватися, як це могло виглядати. Tak natomiast wyglądała przed wojną i obecnie brama grodzka. A tak na przykład do wojny i zaraz wygląda grodzka brama. Natomiast w okresie nowożytnym, czyli w wieku XVII, jej wygląd przedstawiał się zupełnie inaczej. Натомість в ранньомодерну добу, тобто в 17 столітті, вигляд цієї брами був зовсім інший. Tutaj mają Państwo porównanie przekroju bramy z lewej strony współczesnego budynku i w tej samej skali bram i z tej samej strony ukazana jest brama właśnie grodzka. Тут ви можете порівняти, так, яке місце так займає ця брама тогочасна і в порівнянні з брамою Гродською нині. Реконструкція оперта на єдиним właściwie dostępnym źródle ikonograficznym, jakim jest pożar miasta Lublina, obraz z kościoła Dominikanów. Ця реконструкція спирається лише на одне іконографічне джерело. Це, власне, зображення пожежі, так, з костьолу домініканів. Przechodzimy teraz do zespołu jezuickiego. W górnym lewym rogu portret jest biskupa łódzkiego, Bernarda Maciejowskiego, który był fundatorem tegoż właśnie założenia. A zaraz przejdziemy właśnie do kompleksu jezuitów. Tak, tu w lewym верхньому kutku wy bacicie portret łódzkiego єпископа Бернарда Мачійовського, tak, який був засновником, так, фундатором люблінських єзуїтів. Na dole jest mapka ukazująca daty nabywania poszczególnych parceli przez jezuitów, jeszcze w obrębie murów. Natomiast po 1585 zaczęli nabywać również tereny poza murami. W efekcie mur został rozebrany na tym odcinku i zaczęto budować kościół wraz z kolegium. Kościół stoi już po zewnętrznej stronie murów.
Власне, на нижньому зображенні в такій схемі видно якби чергові по черговість і ті роки, коли єзуїти отримували чергові частини так муру, і теж 1500, після 1585 року їм надали землі поза мурами, і власне через це якби цей фрагмент муру був розібраний був. Tutaj na tym zdjęciu, na planiku szczególnie, na dole widać przebieg dawnych murów oraz usytuowanie poszczególnych obiektów zarówno kościoła, który znajduje się w części tej górnej lewej oraz budynku kolegium nieukończonego jeszcze, a także starego kolegium w części środkowej, który był de facto przebudowaną kamienicą tęczyńskich, znajdującą się jeszcze po stronie Starego Miasta. Власне, на цьому плані, на цьому малюнку ми бачимо, де пролягали старі мури, так, на цій схемі, і видно вже, якби, де знаходився костел, це, власне, з лівого боку вгорі, і бачимо тут вже схему фундамент колегії і частину старої колегії, яка, власне, була кам'яницею тінчинських, так, яка знаходилася ще, власне, на території міста. Tutaj z kolei jest zestaw ikonograficzny, to znaczy widoków, historycznych widoków ukazujących kościół jezuitów, późniejszą archikatedrę. А тут ми бачимо, власне, зображення, історичні зображення, які показують, власне, єзуїтський костел і, власне, пізнішу архікатедру. По лівій стороні є фрагмент Ричіни Холенберга. Ліворуч ми бачимо фрагмент графіки Холенберга. Część środkowa, kościół w widoku od strony wschodniej, na obrazie znajdującym się w kościele Домініканів. Посередині ми бачимо костел єзуїтів зі східної сторони. Це зображення, яке знаходиться в домініканському костелі. А по стороні правій знайдує ще również фрагмент образу «Пожар міста Лубліна» з костелем, указаним з другої сторони. А праворуч ми бачимо фрагмент картини пожежа в місті Любліні, який показує, власне, із іншого боку костел єзуїтів. Ten element з поддашком таким чубатим, виглядаючим на вежу оборонну, де факто є дзвонницею, і właściwie, яка знаходиться над фуртом до колегіум, проводжуючим до колегіум єзуїтського. Власне, цей елемент з таким піддашком, який нагадує оборонну вежу, це так насправді дзвіниця, так, із таким проходом до, власне, колегії. На місці, власне, а właściwie ten element został później przebudowany na wysoką wieżę, nazwaną wieżą trynitarską. Пізніше його, її перебудували в таку високу вежу, яку називають Дринтарською вежею. Tu jest, pokażę teraz Państwu już praktycznie bez większego komentarza kilka widoków właśnie zrekonstruowanego jakby zespołu jezuickiego z kościołem oraz właśnie z tymi zabudowaniami kolegium i szkoły jezuickiej. A dalej ja wam prosto pokażę bez osobliwych komentarzy tę rekonstrukcję tego jezuickiego ansamblu z kościołem, kolegium i szkołą. To jest widok od strony południowej. Tylko w przekroju. Ta linia czerwona wyznacza właśnie linię tak jakby odcięcia obiektów. Власне, це з південного боку вид, так, тільки в такому розрізі червона лінія просто показує, як відділялися об'єкти.
tak wygląda po prostu widok od strony południowej, czyli od tej samej strony już bez przekroju. Так само з того ж самого південного боку ми бачимо тільки вже без цього розрізу. Будинок тут в центрі, то є власне там старе, найстарше те колегіум, яке зостало розібране в половині 17 віку. Посередині ми бачимо будівлю найстарішої так, колегії, яка була розібрана в 17 столітті. І то хіба буде... Ні, а ще є відок на зеспіл jezuicki od strony zachodniej z kolei. Jeszcze tu my widzimy wid na ten jezuicki ansambl z zachodniego boku. Przy czym widok po stronie naszej lewej jest również przekrojem, czyli ukazującym lepiej fasadę kościoła i część szkoły jezuickiej. Тут ліворуч ми бачимо зображення теж у розрізі, яке краще показує власне костел з фрагментом єзуїтської школи. Видає мені, що час вже скінчив, в зв'язку з тим дякую пекне за увагу. І мені здається, що мій час вже закінчився, тому я дуже дякую вам за увагу. Вдячні за ваш виступ і, звісно, це передумовою цього виступу – це роки і роки праці, пан доктор. Ми це розуміємо, що наскільки важливо це розгортання історичного і вашого минулого, так? Тобто наскільки це важлива, кропітка і непроста праця. Дякуємо. Dziękuję panu, panie doktorze, za pana prezentację. Rozumiemy, że pokazał nam pan owoce swojej bardzo długoletniej właśnie pracy. Rozumiemy, że to potrzebowało głębokich i długotrwałych badań, więc bardzo dziękujemy. Ja również dziękuję. Ja także dziękuję. I my mamy продовжувати. W nas сьогодні є виступ краєзнавиці і також здобувачки Волинського національного університету імені Лесі Українки Вікторії Мазур, яка представить свій виступ на тему «Римо-католики у Луцьку, засновники та просвітники». Будь ласка. Запрошуємо до прослухання колейної презентації. Будь я представляла краєзнавчині, яка учиться історії локальної, Вікторія Мазур, представі нам життя в середньовічних і новожитних містах Луцьку і Рубіні в закресі діяльності римських католіків в Луцьку, заложителі і едукатору. Ще раз доброго дня, шановне товариство. Сьогодні хотіла розповісти вам про декілька постатей римо-католицьких Луцьку, а конкретніше про постать Павла III Волуцького і Ізабели Семашко. Взагалі, якщо ми говоримо про період 17 століття в Луцьку, то він характеризувався активним розвитком релігійно-культурного життя, про що свідчить і відкриття чернечих орденів, навчальних закладів та прибуття до міста просвітників, метою яких було підняти рівень культурно-освітнього життя міста. Зокрема, в щобільності хочу представити панству дії нашого міста і постаті, які вписалися в дії Луцька. Між іншими, ході мені о біскупа Павла III Волуцького ораз Ізабели Семашко. Генеральні те постаті образують життя релігійно-сполечне в Луцьку, яке характеризувалося високим пожежем активності. О тим свідчили, між іншими, то, що в Луцьку діяло віле законів католіцьких, а також діяло віле плацувек і ощадків едукаційних. Між іншими, до Луцька приїжджало віле едукаторів, осіб, які займалися освітою, więc można postrzegać to miasto jako ośrodek edukacyjny. W kontekście działalności Rymokatoliki w Łódzku przedewszystkim idzie o Pawła III Łódzkiego, który zdejmował czymali wniosek u rozwoju religijnego i kulturnego życia Łódzka. Pawła III Łódzki zrobił ogromny wkład w rozwój religijnego i społecznego, kulturalnego życia Łódzka. Він народився у 1559 році, іноді вказують 60-й рік, у Мазовії.
Urodził się w roku 59, czasami w niektórych źródłach podaje się 60 rok, na Mazowszu. Jego rodzina pochodziła z miasta Wolczyn na Rawszczyźnie, z szlachetskiego rodu Herbarawiczów. Jego rodzina pochodziła z miasta na Mazowszu i posługiwała się herbem Rawicz z Wolczyn. За правління Сигізмунда III Павло Волуцький в 1592 році отримав священницьке висвячення і через два роки король доручив йому єпископство в Кам'янецькій дієцезії, про що свідчить затвердження Святим Престолом 5 грудня 1594 року. За панування Сигізмунда III в 1592 року Павло Волуцький прийняв священцення капланське i po dwóch latach powierzono mu biskupstwo diecezji kamienieckiej, o czym świadczy potwierdzenie stolicy apostolskiej z 5 stycznia 1594 roku. Вже у 1605 році Сигізмунд III відправив до Риму єпископа Волуцького з посланням до новообраного папи Павла V про переведення на посаду єпископа до Луцької дієцезії. Лише 30 липня 1607 року папа Павло II, Павло V затвердив цей перехід. В 1605 року Сигмунд III вислав біскупа Волуцького до Риму з письмом з просьбою до нововибраного папіжа Павла V o przeniesienie go na urząd biskupa diecezji łódzkiej. Jednak papież Paweł V zatwierdził nowe stanowisko dla Pawła Łódzkiego dopiero 30 lipca 1607 roku. Łódzkim episkopem Paweł Łódzki był do 1619 roku. Za cały czas on zatwierdził u mieście diecezjalny synod, rozpoczął budownictwo kościoła świętych apostolów Petra i Pawła, поновлював тогочасну кафедральну святиню в Луцьку Коста Святої Трійці і займався будівництвом колегіуму отців єзуїтів. Павел Луцький був біскупом луцьким до 1619 року, вовчас установив в місті синод дієцезіальний, а також розпочав будову Костіла Святих Апостолів Петра і Павла і займався реновацією, одновленням ówczesnej katedry w Łódzku, Kościoła Świętej Trójcy, a także brał udział w budowie Kolegium Ojców Jezuitów. Warto jeszcze zaznaczyć, że w Łódzku u XVII stuleciu nie istniało katedralnej szkoły, ta i zagalom po Wołyni wielkiej ilości szkół takiego sprzyjmowania nie naliczywało, a tym bardziej żadnych katolickich seminarii jeszcze nie istniało. Na XVII wiek w ówczesnym Łódzku nie było żadnej szkoły katedralnej. Poza tym na całym terenie Wołynia niewiele było szkół katedralnych takiego rodzaju, a ponadto nie było seminariów katolickich. Проте в 1606 році єпископ Павло III Волуцький в місті Янові над Бугом підписав акт на будівництво колегіуму єзуїтів, а разом з ним і костелу у Луцьку. Jednak w 1606 roku Paweł Wołucki podpisał akt budowy Kolegium Jezuitów i kościoła w Łódzku. Ten dokument podpisano w Janowie nad Bugiem. Передбачало, що в колегіумі мав бути відкритий курс теології моральної, а також обов'язковим було проведення занять з граматики та гуманітарних наук. W kolegium miał być kurs teologii moralnej, a także były obowiązkowe zajęcia z gramatyki i nauk humanistycznych. Спершу було відкрито школу, яка активно розвивалась і викликала неабиякий попит, однак не вистачило місця для проведення занять, та й кількість охочих учнів не могла поміститися в двох класах. Поступово відкривались класи нові в колегіумі, приміщення якого ще не мали свого доконаного вигляду. Najpierw otwarto szkołę, która dość aktywnie się rozwijała i była bardzo popularna, jednak to pomieszczenie nie było w stanie umieścić wszystkich chętnych w dwóch klasach, więc stopniowo w kolegium pojawiały się nowe klasy i nowe pomieszczenia. I tak z takim rozwitkiem stanął na 1640 rok. W kolegium już pracowało 30 jezuitów, a zawieszenie budownictwa odbyło się w 1646 roku. W taki sposób na 1640 rok w kolegium pracowało już 30 jezuitów,
Z kolei budownictwo go trwało do 1646 roku. В орденських колегіумах викладачами в світських студентів були священники та клірики, магістри. Найбільшу кількість серед викладачів Луцького колегіуму становили молоді люди від 25 до 30 років. В колегіях законних училися швідці студенти, однак їх викладовцями були духовні і клериці, магістри. Найбільшу групу пошут викладовців колегіум Луцького становили молоді люди від 25 до 30 років. Викладачі єзуїти виховували учнів в дусі власного благочестивого життя. Це життя, власне, було прикладом для наслідування, тому лекції розпочиналися зі спільної молитви. Навчання було доступним для охочих, незалежно від віросповідання, тому студенти, які сповідували іншу релігію, могли молитися в той спосіб, який є припустимим у їхній вірі. Викладовці єзуїти виховували учнів в духу життя святобливого. Дуже роль відгравав власний приклад викладовців. І одною з важливих частин такого прикладу була спільна молитва. Студія в колегіум єзуїтським були доступні для учнів всіх визнань, тому їх захисано до молитви в такий спосіб, який є спреферований в їх визванню. Nauczyciele szkoły jezuickiej, kolegium jezuickiego bardzo zachęcali studentów do praktyki religijnej. Основним завданням вчителя з точки зору дисципліни була тиша і слухняність, щоб ніхто не блукав по школі, ніхто не мінявся місцями, ніхто туди-сюди не розкидав свої речі і не виходив зі школи. Вчитель мав бути абсолютно пунктуальним, а уроки проводити до кінця, не втрачаючи навіть останньої чверті години на пусті розмови. Ważnym zadaniem nauczyciela z punktu widzenia dyscypliny były cisza i posłuszeństwo, żeby nikt nie chodził po szkole, nie zamieniał się miejscami, żeby nie rozrzucał swoich rzeczy, nie wychodził ze szkoły. Więc nauczyciel też miał być tutaj przykładem, więc powinien był być absolutnie punktualny, do końca prowadzić lekcje i nie tracić ani minuty na puste rozmowy. Загалом єзуїти були переконані, що дисципліну легше підтримувати за допомогою похвали, нагород, ніж через покарання, особливо фізичні. Окрім офіційних урочистостей, нагороди вручали і за інших нагод. Наприклад, якщо учень був відмінником протягом навчального року, можна було організувати для нього окремий іспит і перевести його в наступний клас швидше, раніше. Єзуїти були дуже поступові і були переконані, що дисципліна легше підтримувати за допомогою нагород і визнання успіхів, аніж за допомогою кари, в особливості фізичної. Поза офіційними урочистостями нагороди вручано również при інших оказіях. Наприклад, якщо учень мав добре виніки, був дуже добре в науці, w ciągu roku szkolnego można było organizować dla niego osobny egzamin i po takim egzaminie przenieść go do kolejnej klasy. Ну і навпаки, якщо учень порушував всі правила школи, був особливо складним у вихованні, то траплялися і випадки фізичного покарання. Такі покарання могли відбуватися шляхом ударів різкою, але в списку законів школи вказується, що не можна бити сильно, ніколи ні за яких умов не можна бити на голе тіло, а ударів може бути не більше, ніж 10. Jednak były także przypadki zastosowania kary fizycznej, w szczególności jeśli uczniowie zachowywali się źle, byli trudni w nauce i tak dalej, można było wymierzyć karę fizyczną, jednak były bardzo ściśle ograniczone. Regulamin przewidywał, że nie wolno było bić mocno, można było uderzyć maksymalnie 10 razy i pod żadnym pozorem nie można było uderzyć na nagie ciało. Окрім того, таке покарання повинно було проходити виключно при свідках, а викладач єзуїт за жодних обставин не мав права самостійно накладати це покарання. Поза тим, така кара могла бути попевняна виключно в обіцності свідків. Поза тим, навчитель єзуїта під жодним позором не мог вимірити такі кари самостійно. Єзуїти також виконували функції соборних проповідників, які мали власну каплицю.
І завдяки підтримці єпископа Волуцького в 1616 році вони розпочали будівництво костелу святих апостолів Петра і Павла в Луцьку. Єзуїти повнили теж функції казначеїв кощельних і мали власну капліцю. Дінки в спарчу біскупа Волуцького в 1616 року розпочали будову кощола святих Петра і Павла в Луцьку. За словами літописця, але насправді ці слова більше нагадують красиву легенду, при будівництві єзуїтської колегії в Луцьку єпископ Павло Волуцький взяв на плечі 12 кошиків землі з фундаменту на честь 12 апостолів і виніс цю землю, долучився до закладення фундаментів до будівництва. В кроніках є запис, який радше припоміна хвалебну легенду, але głosi on, że podczas budowy kolegium jezuickiego w Łódzku biskup Paweł Wołódzki wziął na plecy 12 koszy ziemi wykopanej spod fundamenty i wyniósł ją poza teren budowy, żeby uczcić w taki sposób 12 apostołów. Окрім Павла III Волуцького, велику допомогу в підтримці ордену єзуїтів надавала доброчинниця Ізабелла Семашко, яка походила із польського шляхетського роду Уханських. Вона народилася в сім'ї Павла та Анни Катажини Уханських і була наймолодшою з трьох сестер в родині. Поза Павлом III Волуцьким в спарчі для закону єзуїтів уділяла також шляхтіця Ізабелла Семашко, яка походила з польської родини шляхетської з роду Уханських. Ізабелла стала другою дружиною волинського шляхтича з магнатського роду, урядника Речі Посполитої Миколи Семашка. Незважаючи на те, що шлюб був династичним, він не надав шляхетським родам очікуваного результату, бо в парі так і не народилися діти. Ізабелла була другою жоною волинського шляхтича з магнатського роду, z Mikołaja Siemaszki. Mimo tego, że ich małżeństwo miało charakter dynastyczny i miało służyć przedłużeniu rodu, nie miało takiego sukcesu, ponieważ małżeństwo nie miało dzieci. Після смерті чоловіка в 1618 році Ізабелла, вірогідно, обрала шлях доброчинниці і опікунки різних католицьких орденів в Луцьку. Зокрема, в матеріальному плані активно підтримувала єзуїтів та їх колегіум, а також завдяки її старанням в 1624 році до Луцька приїхали представниці Чернечого згромадження ордену Святої Бригіди. По смерті мужа в 1618 року Ізабелла Семашко z zaangażowaniem podjęła rolę dobrodziejki, opiekunki różnych zakonów katolickich, które miały swoje klasztory w Łódzku i w szczególności bardzo aktywnie wspierała jezuitów i kolegium jezuickie w Łódzku. I dzięki wysiłkom Izabeli w 1624 roku do Łódzka przyjechały przedstawicielki zakonu brygitek. Наразі можна лише припускати, що допомогу у фінансуванні осередків та благочинні пожертви на підтримку їх діяльності Ізабелла робила частково за ті кошти, які отримала після смерті свого чоловіка Миколи. Адже з огляду на їх бездітний шлюб, велика частина земель була продана іншим шляхтянам. Obecnie możemy przypuszczać, jednak wciąż pozostaje to tylko przypuszczeniem, że pomoc, że Izabela wspierała zakony katolickie, między innymi ze środków, które dostała po śmierci swojego męża Mikołaja. Ponieważ ze względu na to, że w ich małżeństwie nie było dzieci, dużo ziemi i majątku sprzedano innym szlachcicom. Отож, внесок луцьких римокатоликів в культурно-релігійне життя середньовічного міста є особливо впливовим, адже свою роботу розпочали два потужні осередки, мета яких полягала в просвітницькій діяльності. Завдяки старанням Павла III Волуцького, Луцьк отримав величну будівлю костелу святих апостолів Петра і Павла і також єзуїтський колегіум. Натомість Ізабелла Семашко підтримувала навчальний заклад, і він міг надалі розвиватись, a także zjawiły się pierwsze żeńskie czernecze zgromadzenia Ordenu Świętej Brygidy. Reasumując wkład katolików łódzkich w życie kulturalne i religijne średniowiecznego Łódzka jest bardzo istotny. Dwa wpływowe ośrodki rozpoczęły działalność, której celem było prowadzenie
była edukacja. I dzięki staraniom Pawła III Wołockiego Łódzk otrzymał wspaniały kościół świętych apostołów Piotra i Pawła oraz kolegium jezuickie. Dzięki z kolei wsparciu Izabeli Siemaszko ta szkoła mogła się dalej rozwijać, a także powstało pierwsze żeńskie zgromadzenie zakonne w Łódzku Świętej Brygity. Dziękuję za uwagę. Dziękuję za uwagę. Dziękuję Wam. Bажаємо успіхів подальшому дослідження різних тем, які ми оживаємо, робимо, улюднюємо і нашу історію нашого міста. Колеги, в нас є на сьогодні всі зголошені виступи завершились. Dziękuję, życzę powodzenia w przyszłych badaniach i w poznawaniu historii, jej promowaniu. I szanowni Państwo, to wszystkie prezentacje i wszystkie wystąpienia, które były zaplanowane na dzisiaj. Na razie my mamy zakluczną частину i ja бачу Pani Moniku, tak? Czy możemy my перейти do zakluczonej частини i będziemy bardzo radzi Was poczuć, nadati Wam słowo. Jeszcze raz Was przedstawiam. Monika Klot, zastępnica dyrektora Departamentu Europejskich Fundów Administracji Miasta Lublin. Proszę. I zostaje nam podsumowanie. Widzę, że już włączyła się Pani Monika Kłos. Chcę Panią jeszcze raz przedstawić i zaprosić do głosu. Pani Monika Kłos, zastępca dyrektora Departamentu Funduszy Europejskich Lublin Polska. Szanowni Państwo, ja jestem pod wrażeniem. Jeszcze tyle wiedzy historycznej, mimo że mieszkam w Lublinie, to dzięki tej konferencji naprawdę spora pigułka wiedzy. Пані і панове, я під великим враженням, попри те, що я живу в Любліні, то я ніколи не знала так багато про історію так, свого міста. І, власне, я сьогодні отримала величезний багаж таких знань. Підчас побуту в Луцьку наслухала мені о історії obiektów, waszych obiektów historycznych, ale dzisiaj również ta wiedza chłonę ją jak gąbka. Podczas mojego przebywania w Łódzku ja nasłuchałam про ваші історичні об'єкти, але сьогодні також я всотувала ці знання як губка. Także bardzo Państwu dziękuję. Doceniam ten wkład w pracy, który wnieśli eksperci. Jestem pod wrażeniem. Тому я дуже вам дякую. Я дуже ціную той вклад, який в цей проект зробили наші експерти. Я під величезним враженням. Życzyłabym sobie, żeby wojna skończyła się jak najszybciej i żeby powróciła nie tylko elektroniczna komunikacja i współpraca, ale również fizyczna wymiana czy turystyka pomiędzy naszymi krajami. Я щиро бажаю, щоб війна якомога швидше закінчилася і щоб наші ці онлайн-формати зустрічей змінилися на такий фізичний реальний контакт і з пришвидшення так більш інтенсивно так туристичні зв'язки між нашими містами. Na pewno побачимо ефекти наших праць на фільміку, який буде продуктом проєкту. Ми точно побачимо результати нашої роботи на цьому відео, яке буде промувати нашу роботу. Але bardzo chciałabym zobaczyć, jak będzie działała ваша віртуальна rzeczywistość і zapraszam вас до zobaczenia, як działa наша аплікація на Старому місті. Я би дуже хотіла, власне, побачити, як буде виглядати ваша віртуальна реальність, і також запрошую вас побачити, як працюватиме наш мобільний додаток. Разом з Анною з Луцька і Анною з Лубліна будемо мислити о кольних проєктах, а на дійсно дуже вам дякую. Разом з Анною з Любліна і Анною з Луцька ми будемо думати над нашими черговими новими проєктами, а сьогодні я вам щиро дякую за роботу. Будь ласка. Так, щиро вдячність за ваш виступ. Колеги, хай все збувається, так, особливо підтримуємо, що ми віримо в наші особисті успіхи, але дуже багато залежить від нашої перемоги.
Bardzo dziękuję i też chcę wesprzeć tak to życzenie, bo wiemy, że nasze sukcesy są bardzo ważne, tak, ale to wszystko też nasza praca bardzo będzie zależała od naszego zwycięstwa. Я попрошу ще раз вдячні за партнерську участь так, в вашій особі, пані Моніка. Я би хотіла надати кілька слів, чи хочуть колеги поділитися, які тут знаходяться в центрі, майже в старому місті Луцька, да, в сучасному, для того, щоб поділитися своїми враженнями і про сьогоднішній захід, і, можливо, кілька слів таких загальної тематики, якої ми сьогодні почули. Zatem jeszcze raz bardzo. Zatem bardzo dziękuję jeszcze raz naszym partnerom w imieniu pani Moniki i też chcę zaprosić do głosu uczestników, tak, naszego spotkania, obecnych tutaj prawie w Starym Mieście Łódzka. Czy ktoś z kolegów chce skomentować, czy podzielić się uwagami na temat naszej dzisiejszej pracy? Добрий день, мене звати Олександр Котис, я так само краєзнавець і працюю в Луцькій міській раді. Dzień dobry, ja nazywam się Aleksander Kotys, jestem tak samo krajoznawcą i pracuję w Radzie Miejskiej Łódzka. Фактично те, що я хотів сказати, це просто слова подяки для тих людей, які реалізували цей проект і так само взагалі цей проект, який стосувався, попередній проект, який стосувався двох веж в Луцьку. To, co chciałam powiedzieć, to tylko słowa wdzięczności osobom zaangażowanym tak, do tej pracy, do tych badań w tym projekcie, jak również w poprzednim projekcie dotyczącym dwóch wież w Łódzku i w Lublinie. Ми сьогодні бачили, яка робота була проведена в Любліні стосовно вежі. І так само треба сказати, що в Луцьку була просто величезна в 2020-2021 році проведена робота. Було багато цікавих відкриттів, особливо які стосувалися підземної частини і вежі, і взагалі окольного замку. Dzisiaj zobaczyliśmy, jaką ogromną pracę dokonali nasi koledzy na wieży w Lublinie, ale chciałabym też podkreślić, że w Łódzku w 2021 roku też dokonano ogromne prace w podziemiach pod wieżą i w innych tak, częściach tego obiektu. Taka robota naprawdę duże надихає і мотивує для подальшої праці в цій сфері, і тому дякую всім. Така праця є дуже мотивуюча і будуюча, так, для того, щоб хотілося діяти в цьому керунку далі. І więc дуже панству дякую. Дякуємо. І дозвольте підвести загальні підсумки. Дякую дуже. І з панства дозволення підсумує так нашу працю. Ми сьогодні слухали багато виступів, надихаючих від дослідників, які живуть цією справою, від здобувачів, так, які тільки на початку шляху для того, щоб нашу історію зробити ближчою і не тільки до туристів, да, до всіх жителів, так, щоб величезна подяка усім, хто сьогодні взяв участь в цьому заході. Також хочу подякувати організаторам, всім партнерам, тому що організаторська робота надзвичайно складна і невидима, якщо все вдається. Dzisiaj zobaczyliśmy mnóstwo prezentacji pokazujących pracę życia badaczy, którzy poświęcili temu swoje życie fachowe, ale też zobaczyliśmy prezentację doktorantów, którzy są na początku swojej drogi naukowej. I to jest bardzo ważna praca, która ma na celu przybliżenie historii po prostu mieszkańcom miasta, popularyzację tej historii. I dlatego właśnie chcę podziękować naszym partnerom i przede wszystkim organizatorom, bo praca organizatorska jest niezwykle trudna, a jednocześnie niewidzialna, jeśli wszystko toczy się dobrze. Хочу також подякувати нашим чудовим перекладачкам Олені Шеремет і Олені Семенюк, без яких сьогоднішня наша комунікація не відбулася би.
Chcę też bardzo podziękować dzisiejszym tłumaczkom Oleni Szeremet i Oleni Semeniuk, bez których nasza komunikacja dzisiaj nie byłaby możliwa. Також технічні підтримку центру надання адміністративних послуг, так і навіть інтернету і зуму, які нас сьогодні не підвели. Теж важливий момент. Też dziękuję zespołu technicznemu, tak, czyli temu zespołowi ośrodku świadczeń usług administracyjnych i to, że dzisiaj mieliśmy internet i ten Zoom i że te wszystkie środki techniczne dzisiaj nie zawiodły. I також na завершення хочу сказати, дійсно, це один із заходів, де можливість поділитися здобутками. І сподіваємося на презентацію нових успіхів, нових здобутків. Właśnie chciałabym powiedzieć, że dzisiejsze wydarzenie jest jednym z niewielu takich placówek, gdzie możemy się podzielić efektami naszej pracy i mam nadzieję, że nastąpią kolejne możliwości dla prezentacji tych efektów. Всім подяка. Так, і дозвольте на цій ноті подякувати і побажати усіляких успіхів. Дякую. Jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję i na tym chciałabym skończyć i życzyć wszystkim sukcesów i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję i do встречи, kochani. Dziękuję, do зустрічі, lubię. Вы выключаете меня, да?